Доброго дня. Мене звати Денис Ніколайчук, я спеціаліст з комунікації Офісу Горизонт Європа в Україні, і від імені команди ми раді вітати вас сьогодні на наших інформаційних заходах. Мета цих заходів – донести до вас цікаву, корисну інформацію про різні інструменти фінансування науки та інновацій. І не просто донести цю інформацію до вас, а спонукати вас, установи, які ви представляєте, активно брати участь в цих інструментах і їх реалізовувати. Ми зі свого боку будемо всіляко вам у цьому допомагати. Коротко по організаційним моментам. Наш захід дводенний. Сьогодні у нас буде така загальна частина, ми для вас розповімо про програми, визначені у нашому заході. Це такі будуть загальні презентації. Також ми послухаємо досвід наших іноземних колег, які будуть доєднуватись до нас онлайн. З цією метою у нас працює синхронний переклад. Для вас пропонували взяти гарнітури, обрати для себе. На правому навушнику є вмикач. Ви вмикаєте, гарнітура автоматично вмикається. Там також є мікшер для того, щоб додати або зменшити звук. Для тих, хто доєднується до нас онлайн, також хочу сказати, в лівому нижньому куточку ви побачите глобус, натискаєте на цей глобус і можете обрати для себе канал перекладу. Це або англійська мова, або українська мова, яку ви бажаєте слухати. Такі організаційні питання. Також на бейджику ви можете побачити QR-код, кому необхідно подивитися програму, сканувати. Програма у нас дуже насичена, тому всім пропоную набратись терпіння. Я впевнений, що ви для себе почуєте багато цікавої інформації, потім зможете цю інформацію використати. Ну що ж, починаємо. Тоді і до вітального слова ми запрошуємо профільного заступника міністра освіти та науки України пана Дениса Курбатова. Пане Денисе, надаємо для вас слово. This meeting is being recorded. Доброго дня, шановні колеги. Чи мене чутно, Так, пане видно? Денису, так, вас чутно і видно. Щиро дякую за надану можливість. Перш за все, вітаю з цим важливим початком цього важливого заходу, тому що, безумовно, сфера науки, інновацій, інтеграції в європейський дослідницький простір, вона є надважливою для України, особливо для українських вчених, інноваторів. Це додаткові можливості і взагалі великий шлях, скажімо, до розвитку особистого і власного. Я хочу нагадати і почати з того, що програма «Горизонт Європа» – це 9-та рамкова програма Європейського Союзу з підтримки досліджень і інновацій з загальним бюджетом понад 95 мільярдів євро. Україна стала першою країною східного партнерства, яка підписала угоду щодо участі в цій програмі. Завдяки скасуванню сплати членських внесків для України за участь в цій програмі від самого старту ініціювання різного роду ініціатив програми, обсяг допомоги Європейського Союзу для сфери науки і інновацій, мабуть, можна назвати безпрецедентним для України. Ви знаєте, що з метою нарощування участі українських установ і організацій в цій програмі Міністерство освіти і науки разом з партнерами розбудовують інфраструктуру підтримки українських учасників. Зокрема, ви знаєте, що у грудні минулого року було завершена процедура створення Офісу Горизонт Європа України, який запрацював на базі Національного фонду досліджень. Нами вже зараз проведено оновлення і відбір кращих представників України в програмних комітетах «Горизонт». І в січні 2024 року були відібрані 39 представників України в 14 програмних комітетів.
Розпочата робота зі створення розгалуженої мережі національних контактних пунктів програми «Горизонт Європа». Насправді вже прийнята відповідна постанова урядом України. Буквально на цьому тижні ми анонсуємо відкриття нового конкурсу щодо відбору кращих національних контактних пунктів з окремим фінансуванням, яке наявне на дані цілі, і фактично у інфраструктурі розбудови, скажімо, і інтеграції України до європейського дослідницького простору це буде черговою фактично віхою. Декілька цифр. Станом на березень 2024 року українськими установами і організаціями підписано більше 140 грантових угод на суму майже 40 мільйонів євро. Загалом членами «Горизонт України» стали понад 140 українських організацій. Відсоток успішності заявок українських вчених перевищує 18%, і на сьогодні Україна посідає 6-те місце серед асоційованих країн-учасник програми «Горизонт Європа» за обсягом отриманих коштів. В той же час слід пам'ятати найголовніше, і користуючись можливістю, я звертаюсь до спільноти, що треба бути активними, треба шукати можливості, треба готувати заявки, треба їх подавати. Адже головне – це українські вчені сьогодні, які, не дивлячись на складні умови, обмежені ресурси, відіграють важливу роль у зміцненні нашої країни, посилюють її спроможність до боротьби з агресором та наближують подальше європейське майбутнє. Щиро сподіваюся, що сьогоднішні і завтрашні спільні зусилля на цьому заході зміцнять в рази показники успішності українських учасників в програмі «Горизонт Європа». Дякую. Пане Денисе, дякуємо вам, що ви знайшли час. З вітальним словом дякуємо за вашу промову. Панове, ми також очікуємо на зв'язку представника Європейської комісії. Є такі невеличкі технічні питання, будемо чекати. Скажіть, будь ласка, чи пані Сігнерасо є з нами, Григорій? Поки немає. Трошки зачекаємо. Так, тоді будемо зачекати трошки. Я можу трошки заповнити цю паузу, Пане Денисе, будь ласка. Так, будь ласка. Я хочу звернутися також до колег. Я бачу тут різних людей з різних регіонів. З тим, що ви знаєте, що Міністерство освіти на минулому тижні оголосило другий конкурсний відбор на кошти програми «Горизонт 2020». Там 4 напрями. Важливі напрями, один з яких – це розбудова інфраструктури дослідницької, це підтримка центрів колективного користування, це наукові роботи, проєкти, це інноваційні проєкти спільно з бізнесом, а також, скажімо, виділення окремого фінансування на техніко-економічне обґрунтування подальшого впровадження готових розробок. Загальний бюджет конкурсу 142 мільйони гривень. Це кошти, які повернуті були свого часу Європейським Союзом як внесок України в програму «Горизонт 2020». Закликаємо скористатися цією можливістю. Участь можуть прийняти як заклади вищої освіти, наукові установи, будь-якого підпорядкування, будь-які ГРБК, також бізнес, спільні проекти з бізнесом. Проекти ми будемо приймати в системі, цифровій системі Юріс. Зараз ми сподіваємося, що сьогодні фіналізуємо вже цю систему і можна буде їх вводити безпосередньо. Тому ще раз, будь ласка, зверніть на це увагу, хто не знав, я про це сказав додатково. Дякую. Пане Денисе, дякуємо вам за інформацію.
Перепрошую за такі технічні питання. На жаль, і бувають вони. Ми будемо очікувати підключення представників Європейської комісії. Добре, дякуємо. Тож, панове, з нами на зв'язку Сігне Рацо, заступниця генерального директора Генерального директорату з питань досліджень та інновацій Європейської комісії. Well, good morning. Дякуємо. Do I have the floor? Yes, Ms. Ignoraza, it's a great honor to welcome you here. Okay, sorry, I joined the another link and waited for you there. Can I have the floor now or? Yes, of course. Okay, excellent. Dear Deputy Minister Denis Kurbatov, dear Olga, dear audience, I'm really delighted to welcome you all to this Info-Dei event, which is organized by the Horizon Europe office. And I also take note of my many colleagues of the European Commission participating in this event today. It is yet another joint project bringing us ever closer together. Now, let me begin by reaffirming European Commission's solidarity towards Ukraine in facing Russia's unprovoked and unjustified war of aggression. This expression of solidarity also extends to the researchers and innovators of Ukraine. The drive for science and innovation is a shared human drive. From childhood to old age, we all show curiosity. This curiosity is leading us, to ask and answer the biggest questions about life. It also leads us to be inventive in the face of problems, whether they are big or small. Russia's aggression against Ukraine is not just an attack on Ukraine. It's also an attack on this very human aspect. It's an attack on Ukraine's capacity to stay active in pursuing research and innovation, which in turn is an attack on keeping and nurturing intellectual talent in Ukraine, which is, as we know, essential for every country's prosperity and resilience. The war has destroyed a large part of your research infrastructure. It has left universities in ruins. It has forced researchers and innovators to relocate, and others have joined the battlefield. But here in the EU, we can come to help and support you. We recognize the importance of what you do and the role it will play in Ukraine's future. Because without its intellectual assets, Ukraine would struggle to rebuild a modern and sustainable economy. And researchers and innovators certainly have a role to contribute towards delivering on Ukraine's green and digital transition, to make Ukraine's industry and economy competitive and world-class, and act as a bridge between Ukraine and the Union. I know that this may sound a tall order, but we have no doubt that Ukraine's researchers and innovators can deliver, and this is why I support you. The enduring spirit of the Ukrainian people shine bright in the research and innovation communities.
In the rest of Europe, we know the Ukrainian people as people who drape themselves in European flags in the face of oppression on the Maidan Square. We know you as people who Putin thought he could break with the terror of his missiles and drones, but ended up only making you stronger and more unified. We know you as people who have achieved what many thought was impossible. And in the field of research and innovation, you have once more amazed us. Because in 2023, you managed to win and sign 85 grants under Horizon Europe while the war was raging. For comparison, in the best performing year of the previous program, Horizon 2020, namely during the year of 2020, before the Russian invasion, Ukraine signed 49 grants. I also wish to believe that our dedicated support measures played a role in making it possible. And this is the reason why we set up our flagship support measure, the Horizon Europe office in Kiev. The office is tasked with promoting Ukrainian participation in Horizon Europe. It will make sure that we sustain and take advantage of this enormous potential, because Horizon Europe is more than just a research and innovation program. It is an international bridge. It is the bridge that brings us closer together to solve some of our greatest global challenges. A collective endeavor to shape our horizon, hence the name. It will help you harness the huge potential of Ukraine's young innovators to be the backbone of your post-war economy. It will drive the digital transformation to make tomorrow's Ukrainian economy modern and technologically advanced. It will find urgent solutions for the green transition. It will make Ukraine sustainable, resilient, and ready to enter a new age. And as such, the collaborations which are found under Horizon Europe is really a cornerstone of our shared future and prosperity. And these collaborative efforts will help to bring Ukraine into our union. Actually, only a few days after Russia began its invasion, Ukraine submitted its formal application for membership of our union. And in December last year, the EU leaders decided to open negotiations to welcome you as our new member state. We know that your fighting spirit stems from your love for your freedom, democracy, values that we fundamentally share. So when the day comes when Ukraine joins the Union, it will be celebrated as a homecoming, as a family reunited. And in anticipation of this, you have a role to play as well, namely as researchers, innovators who participate in Horizon Europe. You take part already in European research and innovation communities. You will learn how research is conducted in Europe and the importance that we prescribe to openness, to excellence. You will help us realize our European research area by breaking the barriers that restrict the flow of knowledge between countries. You will certainly find new partners in the European innovation ecosystem that can help you to explore new markets, reaping the benefits of our internal market, thereby making your economy stronger and ready to compete with European companies. All of this will facilitate your accession to our union, your journey home. I would like to thank the Horizon Europe office for this opportunity to speak here today, and I also thanked the audience for their attention. I saw the people gathered in the audience gathering there, and also those who are joining online. Please enjoy the next informative Info-Days ahead of you. Many thanks for your kind attention. Thank you, Ms. Ignorazzo. Thank you for your attention to our event and for your support of Ukraine. Thank you very much.
Панове, також передаю слово для пані Ольги Полоцької, виконавчої директорки Національного фонду досліджень України. Це та людина, завдяки якій Офіс Горизонт Європа в Україні, в принципі, відбувся. Пані Ольга, ви з нами на зв'язку? Денис. Так, ми вас чуємо, дуже приємно. Передаю слово для вас. Well, I have some technical difficulty because I can hear the English translation running. Okay, so that's much better. Denise, thank you so much, and I am so honored and happy to be welcoming participants of the Info-Dei, which is physically located in Lviv, but we can see how many people have joined online. And of course, today is an amazing day, since we have an opportunity of talking about, as Signe has mentioned, solidarity, about the opportunities and possibilities. And for all of us, these words are not empty, especially when we're facing the unprecedented difficulties because of the unprovoked military aggression on the territory of Ukraine. So solidarity with the European Union, with EU members, associated countries, is of huge value for us. So please have my greetings for everybody who displayed interest in today's Info-Day and tomorrow's another event. I would like to just give you a little bit of a history. So, because the event, the Info-Day, is organized by Horizon Europe Office in Ukraine, as it has already been mentioned, which functions with the National Research Foundation of Ukraine. And as a funder, a national funder, we do understand what complicated yet amazing tasks performed by this office in Ukraine, and other similar sister offices in EU member states and associated countries. So, coming back to the decision of launching the office here in Ukraine, that was definitely a signal of not only solidarity but huge trust. Signe remembered this word, which was mentioned when the decision was made, and that was, I would say, one of the key words and one of the key notions. So, I do hope that, though the office has been functioning for a little bit over 6 months, they have done already quite a lot of things, and still, of course, on the way of making more, and especially informing and providing professional advice, professional information, or consolidation to everyone who would like to participate in EU-funded framework program, Horizon Europe, and not only, and some other programs that are financed by the European Union. So, the office is 100% funded by the European Commission, and that's also explains a lot, I would say, and which means that this is an investment of the European community into the development of these professional services and providing Ukrainian researchers and innovators with new possibilities and opportunities. So, I'm really impressed by just the speakers on the agenda today. It's versatile, and here we have representatives of the European Commission. Of course, we have the deputy minister here. Because for the Ministry of Education and Science of Ukraine, functioning of the office is one of the priorities. And but apart from that, so we also have our colleagues from different programs financed by the European Union. We have representatives of similar or sister offices in Europe and in associated countries. So, this is more than a professional gathering. And I'm also impressed because I have this information just about the audience who are listening. Of course, these are researchers, representatives of universities, research institutions, definitely, but these are also representatives of NGOs, of SMEs, and even journalists.
And apart from that, well, here we have representatives of municipal and local authorities, which means that today's Info-Day is of high interest and importance for all those target audiences involved today. I also hope that you will enjoy today's Info-Day and tomorrow's meeting too. And I do hope that as a result of these two events, new partnerships will develop, new communications will develop, and of course, new possibilities will become a reality. So thank you once again for joining today. I'm very, very deeply grateful to Signe Ratsu, who joins today's event, because her I would say investment of time and effort and energy into the existence of the office, of course, is very hard to overestimate. So thank you, everybody. And we do wish you pleasant communication and professional communication. And we do hope that the meetings are not going to be interrupted by shellings. But even if that happens, I do hope that, as we have already demonstrated to the whole world, we are very much resilient and adaptive, and we do hope that that's not going to interrupt your communication. Thank you so much. Пані Ольго, дякуємо вам за вітальні слова. І так як Офіс є структурним підрозділом Національного фонду досліджень України, ми також дякуємо для вас за вашу постійну підтримку і увагу до нашої діяльності. Дякуємо вам. Панове, ми переходимо до нашої такої робочої частини. Під час неї ми більше зупинимось на різних компонентах програми «Горизонт Європа», а також послухаємо презентації наших іноземних колег, які розкажуть про свій досвід реалізації програми, зокрема у Республіці Польща, Молдова та Грузія. І я з радістю запрошую до слова пані Ангело Лібераторе, керівницю наукового відділу Європейської дослідницької ради, з презентацією на тему ERC, чому передові дослідження важливі і як українські дослідники можуть брати в них участь. Пані Ангела, прошу вивести. Hello, good morning, everyone. Good morning, Miss Angela. Hello. I don't know whether I'm supposed to hear a translation, since unfortunately I do not speak Ukrainian, but if there is a translation, I could not figure out how to hear it. But I will present in English, and in case there are questions, I'm sure we can find a way to have translation or to have them in English. Sorry for my limitation in terms of speaking your wonderful language. I will try to share my PowerPoint presentation, because with this presentation we start going into the practicalities of what the programs are on offer and how can Ukrainian researcher participate. So I'm trying to find my presentation and okay, share. Is this coming right? I see. Yes, it's good. Is this okay? Yes, okay, yes. I'll try to have it in the presentation mode. Is that okay? You can all see that nicely? Yes, it's good. Wonderful, thank you. So here we are. Of course, I'm very sorry not to be with you in Lviv, but I'm very grateful that we can speak online, and I join, of course, Signe and other speaker in stressing how important this meeting is for all of us. So the first thing is, what is the European Research Council and why would that be of interest for you, particularly during these times? Why should we care about this? So I would like to start with what are some of the results of the European Research Council. The first result is about the people, the so-called human capital, the talents. And this is so important for all of us, and important to nurture the best we can. So far we have over 13,000 PIs, principal investigator, funded since the creation in 2007. We have over 80,000 researchers. There is an average of 17 members for each principal investigator, and this is very important.
As I will explain, we follow the career of the scientist from 2 years after PhD, the starting grantees cohort, until the more senior scientist, the advanced grantees cohort, which means we really want to make sure that talents from the younger age to the more senior experienced one really find a place and a home for the research they want to do. ERC, and I connect with the nice point that Signe made about curiosity is part of human existence and the importance of human existence. And if you like, ERC is curiosity-driven research. We do not have ex-ante topics and policy priorities. However, in addition to publishing a lot of articles, as you can see, 220,000, one of our key performance indicator is the citation, and it's very, very high. But by doing good quality science, motivated by the wish to push the frontiers of knowledge, we also get very practical things like 400 startups, 2,200 patents and other intellectually property right applications, as well as, and this is another chapter that would take too long to address, a lot of contribution to policy making. Just today we are publishing a report on research on artificial intelligence and its application in area going from education to health. We just published one on democracy, a previous one on biodiversity. So this is also to show that research can have impacts in many different ways. And as you see, we have many, many research institutions in all the European Union countries and associated countries, 850 of those, and we have researchers from 85 nationalities. As you know, we are open to the world, which means scholars of any nationality can apply, but then they have to be based in either the EU or associated countries to be grantees. And we have a number of recognition in terms of prizes, Nobel Prizes, field medals in mathematics, and so on. Of course, we don't think that Nobels are only there because they got the grant. Nobels are for life achievements, but of course, possibly the grants have been helping those achievements. Now, I think it's pertinent also to interrogate ourselves about, does research really matter? Is and should this be a priority in our troubled times of war, but also of attacks on democracy? And just, sorry, I went a bit too early. Just on the 5th of March, we hosted, together with the Nobel Foundation, an event on fact and fiction, the future of democracy, that, as we all know, we should not take for granted, is under big attacks in our continent and in other continents. And we had the pleasure and honor to have, as one of the speakers, Oleksandra Matvichuk, sorry for the pronunciation. As you know, she's Nobel laureate for peace on behalf of the Ukrainian Center for Civil Liberties. She was interacting with scientific Nobel Prize, like Manveringa in chemistry and others, as well as Maria Ressa, Nobel Prize for Peace journalists. And we had Commissioner Vera Jourova, who you might know is the commissioner dealing with democracy and human rights. And this was a very important event. And as you saw, we thought about you in Ukraine when inviting our speakers. Now, the mission of ERC since 2007 is to reinforce excellence, dynamism, and creativity of the European research community areas ecosystem. You see the budget. The one which is most important, of course, is the current one for Horizon Europe, 16 billion. So it's an important one. And what ERC does is basically to foster scientific freedom, meaning the evaluation is only done based on the criterion of excellence, of the quality of the proposal and the carrier, if you like, of the proposal, the proponent. It's a competitive international peer review system. This is why it's a European program. It's a support to the individual scientist, and in the case of synergy grants, 2 to 4 scientists, small groups. We are totally bottom up. It's for the scientists to decide what is the topic they want to address and how they want to address it. I will show you our panel structure to give an indication that we cover all frontier research in all fields of science.
physical sciences, engineering, life sciences, social sciences, and humanities. This is our scientific council, because this is ERC, if you like, is governed by scientists for scientists. The president of the scientific council is Maria Leptin, and you see the nice picture of other scientific council members. And I'm heading the scientific department, 200 people at your service in this building. This is the executive agency, which is organized in the evaluation, doing the scientific monitoring of the granted projects, administering all the other aspects. Our colleagues, for example, in the granting department, the financial aspects of granting and grant agreements. We do ex-ante and ex-post evaluation of our program, including preparing feedback to policy, and we also share communication activities like this one and many others. So here are the grant schemes, and this is what is most important for those of you who are considering or will consider to apply. Starting grants means 2 years after PhD until 7 years after PhD, with up to a 1.5 million for 5 years. Then we go to the consolidator grants, the same principle, but 7 to 12 years after PhD, up to 2 million euros for 5 years. Advanced grants, it doesn't say how much the distance from PhD. It just says a track record of research achievements in the last 10 years. So I must say that sometimes when I see some of the advanced grantees, it's clear that this is not necessarily those of us with gray hair. It's not a matter of age, it's a matter of scientific, if you like, experience in the field, and the grants are up to 2.5 million for years. We also have synergy grants, as I mentioned briefly, 2 to 4 principal investigators. Therefore, the budget, of course, is bigger, 10 million euros for 6 years. One of the PI can be based outside the European Union or associated countries, and we have some of those already in our synergy grants. For example, just last week we signed the implementing arrangement with our Canadian colleagues, and we do have some Canadians who are not associated to Pillar 1 in some of our synergy grants. We also have proof of concept. Proof of concept is a smaller grant for people who already got a main grant and want to explore and bridge the gap, if you like, between the early stage of research into possible marketable innovation, but also social innovation. So this is a smaller grant, 150,000 euros, still useful to see how to bridge the gap. And our proof of concept grantees can apply directly to the transition instrument of the European Innovation Council. And actually, when they did, they had a very high success rate, we are pleased to mention. I can also say, and this is of course of interest for you all, when we calculate the years from PhD, there is a number of reasons why people can extend the period. For example, in case of maternity leaves, 18 months are granted immediately. So this means that when counting the years, one can add that period and therefore have it longer from the exact date. We have it for long-term illnesses. We have it for national service. People who have serving, they can, if you like, count that year with the proper documentation to postpone, if you like, the period they can still apply for starting grants or consolidator grants. And in Work Program 25, we will expand one of the grounds, which was about major natural hazards, to also cover human-made disasters, including armed conflicts. So those who have been impacted by armed conflicts, the university is no longer there, or one could not be in the university or in the research center for a specific period of year because of not being available during to shelling or bombing or other reasons that can be covered. So I thought that I would mention it. It's for Work Program 25, but it's just to say that we have a number of
grounds to try to cater for people different needs and situations, so that the competition takes that also into account. By the way, one of the consolidator grants is a grantee from Ukraine. Pavel, I don't think I saw him in the audience, but I'm sure you know. So why to apply for ERC grant? Because it gives the freedom to address a topic that a scientist, a researcher wants to address, and doing so by gaining financial autonomy for 5 years. So you're left in peace. You don't look for the next grant after 2 years. Negotiate the best condition with the host institution, including the hiring of the research team or infrastructure or whatever. Attract excellent team members and collaborators from anywhere in the world, because the grant is attractive. It's possible, and I think this is also a very important element for this, in this context, for you, for all of us, is that people can relocate from abroad. Let's say an Ukrainian person who is now resident and working in another country, they can, without renouncing, for example, to being professor or whatever in the other place, one can keep the double affiliation, but for the purpose of the grant, come back to the country, and we also pay the expenses for the return. At the same time, portability can be exercised in the other way. Somebody is, I don't know, located in Portugal and wants to relocate in Ukraine or vice versa. This is possible, again, keeping the possibility of dual affiliations, but of course the grant needs to be administered in the place, which is the host institution of the grant. So the notion of this is to help brain circulation and not to go for brain drain. We do fully understand this is one of the concerns for Ukraine. By the way, I'm Italian. Each time we publish statistics, somebody in Italy says, ooh, ERC is leading to brain drain of Italians. Well, the sad story is that most Italians who apply to ERC are already abroad at the time they apply to ERC, and some of them actually can go back to Italy with an ERC grant if a host institution is hosting, welcoming them to manage the grant back in the country, just to give you an example of what this means. And very often our grantees get additional funding from national or international sources. So as I said, I think Pavel is not among us, but he has been the first ERC grantee based in Ukraine, Ukraine being associated with a consolidator grant. But we have also 26 Ukrainian researchers awarded ERC grants based in new countries. I will show you the ones. And we had many applications, 450 since FP7, so that's many years, with 80 of them based in Ukraine and 30 of which during the last period. So this means that success rate is not too bad, but will need to increase so that more can be funded. This is the current work program, and you will see that for the time being, only advanced grant is still to be open for applications. So those of you who are in the advanced cohort for advanced grant, look at this opening deadline, and especially the deadline for submission, which is August 29 this year. And well, for the only grantee for the time being in Ukraine or Ukrainians abroad, they can still apply also for proof of concept based on their main grant. This is our structure of the panels. I'm not going to read each and all of them. You will get the slides anyhow. This is just to say those are just ways of people to see which panel will evaluate my proposal, so that they have a sense of which would be the panel that takes that proposal best into account. We also have cross panels proposal, people addressing one panel but having part of the work which connect to another panel. This is also fine. So this is basically just a way to organize the evaluation and to give a sense of all areas of science and scholarship can be covered
behind all those titles, there are subtitles, descriptors, and even if something is not there, it doesn't mean cannot be there. It just means that what is there is what is, how to say, already identified, but there might be emerging fields that are not mentioned yet, but can be still addressed, so no problem. Excellence, as I mentioned, is the only criterion for evaluation. We do not assess the possible impact ex ante, even if, as I mentioned, we have a lot of impacts ex post. And this is about the excellence of the research project and the excellence of the principal investigator. Very shortly, we have a two-step evaluation, which means that applicants need to know that they will write a part B1, which is a synopsis. This is evaluated by the step 1 panel members. For those who are rejected at this stage, they get a letter in the meantime. For those who go to step 2, then their part B2 of the proposal, which is the more complete on methodology and all the rest, is assessed by the panel members and specialists who look at it remotely. And then at the panel meetings, there are interviews with the starting grant consolidator and advanced grantees. I only show the 2 steps for the main grants. In Synergy, there is a similar process, but with 3 steps. And then there is the final scoring for feedback to applicants as well as funding. In the ERC Work Program 24, there are some elements of novelty from the past. I will not go very much into all them, but I would like to stress, for example, that the panels already gave more weight implicitly to the proposal as compared to the applicant. The applicant, of course, needs to show they are capable of then implementing their ideas, and that this is actually their ideas. So during the interview and in the proposal, they can show why they suggested it, why they think it is important and breaking new ground, pushing the frontiers of knowledge. But the reason for evaluating primarily the proposal is to avoid any, if you like, bias that would go from either host institutions, which are not evaluated, is not a criterion for evaluation, also because with portability they can change. So this alia of reputation going with host institution is not part of the evaluation. But of course also grantees have their own reputation and alia and so on. So they are assessed in terms of capacity to address the proposal, but what matters most is the idea itself. And I think this is important also for you. And I will not go into all the other elements because they are more technical about how we are going to address the interview. For example, in the past we had panels so big, so large that we had in interviews with 55 or more people, and in 5 days. This is extremely long days and could hamper the quality of the evaluation. So there is now a cap, but also a new way of having people submitting directly without resubmission restriction. For those who will apply to advanced grants, which, as I mentioned, is the only call in the 24 work program, which is open, but the 25 work program will open in July, and then starting grants and Synergy will open immediately in July. So, basically all calls will be available to you just in 2 different work programs, advanced grant in 24 and starting consolidator Synergy in the work program 25, still to be adopted. So in advanced grants, there is a lump sum approach, which is different from what we normally have about actual cost basis. The only difference is with lump sum, the budget is addressed at the beginning and then no audit and so on and so forth, while with the actual cost, people need then to provide invoices and so on, and those can be audited. Let's go back to you. So as I said, we have Ukrainian grantees hosted in other countries, and you see that the hosters are mainly Austria and Switzerland. Switzerland means in FP7 and Horizon 2020, because finally Switzerland will come back, and we will be very happy to welcome them back in Horizon Europe, but they could not host grants in Horizon Europe so far because of no association. And then France, Germany, UK, similar story, Netherlands, Spain, Sweden, and Finland.
As you probably know, in ERC we had a specific initiative for Ukraine, ERC for Ukraine. It was launched immediately in March 22 with the idea of supporting researchers eventually fleeing the war, which also means primarily women researchers. So, you know, in a matter of 24 hours, we addressed our grantees and 5,000 responded immediately to, you know, being willing to host. We didn't have many requests, but for example, one of them, Natalia, is hosted in Sweden, and you can find her story. You probably know her in Karolinska Institute in Life Sciences. In 23, we repeated the program, but there were very few requests, probably because many Ukrainians prefer to get support at home. So we decided to change the approach, and in fact, with Olga and Igor and others, we discussed the possibility for Ukraine to join our mentoring initiative. So the mentoring initiative of ERC is about having mentors becoming available for interested researchers and research organizations. And what we do is to identify a pool of mentors among our ERC grantees, among our former panel members. Former is a necessary word because we need to avoid conflict of interest. Acting panel members cannot advise on applications. It would be a conflict of interest. We all understand that. And they will be available to provide training, scientific feedback, and other forms of mentoring. And this can happen on site or online, as we are doing today. We launch call for interest, and the list is provided to the national contact points, and then they can work out what is the best matching according to their needs for this mentoring. Ukraine will be part of our next mentoring initiative, so we will address our grantees and former panel members, evaluators during the end of April or in beginning of May. In the results, you will see that in the former edition of the mentoring initiative, which is pretty new, 750 grantees and former panel members expressed interest to participate, and 94 of them were selected by 108 mentees from all those countries, from Cyprus, Hungary, Italy, Malta, Poland, the Slovak Republic, and Turkey for the 23 and 24 calls. And then you'll see that the success rate of those who actually then applied is very high, because our success rate is normally between 10% for synergy grant to 14% when we are very lucky for the other individual grants. I will not say much about the proposal by the National Research Foundation of Ukraine, but we thank our colleagues in Ukraine, Igor, Olga, for coming up with the effort, and this will target Ukrainian researchers who want to apply to the grants. Maybe for the future we have another program, which is the visiting fellowship for visitors from any country to visit ERC teams in their lab, universities, research institution, with visits from 1 to 6 months. And we actually decreased, it was 3 months as a minimum before, and for some it was a bit too large, while for others really they prefer to stay even 6 months. And this is something maybe that we can consider later on for Ukraine if we see that there is appetite, and these are some of the figures. You can find more information on our website, including sort of tutorials or ERC classes. And of course, you can follow up for more information on our website. And with this, I will try to stop sharing this, and thank you for your attention. Yes, Angela, thank you for your presentation, and thank you for your attention to our event. And I would like to address to our speakers and to our online guests. You can hear us in English also, because we have a translations. In left down corner, you can click to globe and choose English channel. Yes, thank you.
Так, пані Анило, дякуємо. Друзі, тоді переходимо до нашого наступного спікера. Це пані Марія Федотовайте, спеціалістка з питань політики з регулювання питань у МСCA, Генерального директорату з питань освіти, молоді, спорту та культури Європейської комісії. І презентація пані Марії на тему можливості для українських дослідників у програмному компоненті дії Марії Складовської-Кюрі. Пані Марія. Is it still, could I say still good morning? Well, almost not. So let's say good early afternoon, everyone. My name is Maria Fedotavaite, and I am a policy officer at Marie Skłodowska-Curie unit. And as has already been mentioned, I will be sharing my presentation. Hopefully that will be smooth. Just give me a sec. On the opportunities for Ukrainian researchers in Marie Skłodowska-Curie actions. Can you see the presentation? Yes, we see it, Pani Marie. Great, wonderful. So let me begin by saying that Marie Skłodowska-Curie actions are a reference EU program for doctoral education and postdoctoral training. We are part of Horizon Europe Pillar 1, Excellent Science, and the funding for our actions for the current framework program, which is Horizon Europe, is over 6.6 billion. So I will give you a brief overview of our 5 main actions, and in your case, 4 of them will be more relevant than MSc and citizens, and then I will go slightly more into detail about each of them. So first of all, one of our main actions is doctoral networks, which implements doctoral programs by international partnerships of organizations from different sectors. And doctoral networks, of course, as the name suggests, supports doctoral researchers. Second action is postdoctoral fellowships that funds excellent researchers who have already obtained doctoral degree. And it also fosters excellent research and innovation in any domain of research. The third MSCA action is staff exchanges. So it's slightly different from the first 2 because it encourages short-term, international, intersectoral, and interdisciplinary exchanges. And here it is the staff members who are already employed by an institution participating in the action that go on exchange and then return to their host institution. And finally, co-finances regional, national, or international doctoral and postdoctoral programs, whether new or already existing, thus also spreading MSc best practices. So now allow me to give you a brief overview of the main features of generally our program, and then I'll go slightly more into detail of what each action can offer to you as researchers. So first of all, our main focus of our program is researchers and researchers training, skills, as well as career development. We encourage international, cross-sectoral, and interdisciplinary mobility, and mobility is a crucial part of our program here. Our program is open to excellent researchers in all domains, meaning that you can select the topic of your research freely, and it's fully bottom-up. We offer very attractive working and employment conditions and encourage very strong collaboration beyond academia with businesses or other type of organizations such as non-governmental sector. And finally, our program also has a very important structural impact on participating organizations themselves. So moving on, the slide doesn't kind of want to change. Okay, so one of the fundamental aspects of our program is mobility rule, which applies for postdoctoral fellowships, doctoral networks, and co-funds. Our recruited researchers can be of any nationality, so we don't have nationality restrictions, but we require that the researchers that are supported under MSCA have not resided or carried out their main activity in the country of the recruiting beneficiary for more than 12 months in the last 36 months before the recruitment. However, there is an exception, which is that time spent by the researcher as part of obtaining refugee status under the Geneva Convention is not taken into account,
And I know that this is not necessarily applicable to Ukrainians per se, but protection under temporary protection directive also falls under this exception. So it's easier for you to access, to be basically eligible for our actions when moving to Europe. So let me now give you a bit more detailed overview about each of the 4 actions that are mostly relevant for Ukrainian researchers. And as the name suggests, MSc postdoctoral fellowships target postdoctoral researchers, meaning that researchers who have already obtained a doctoral degree at the time of applications. There are 2 strands of MSc postdoctoral fellowships, namely European fellowships, which last from 12 to 24 months, and the researcher is based either in EU or an associated country to Horizon Europe. The second strand of postdoctoral fellowships are global fellowships that last longer, so they last from 12 to 24 months outside the EU, whereby researcher goes to a country, a third country as we refer to them, outside EU or associated country, and then returns to their host organization for 12 months, meaning that this type of fellowships can last up to 36 months. And you also have an opportunity to pursue a non-optional placement of 6 months at a non-academic organization, so thus encouraging collaboration outside academia. So how to apply? In this particular action, researcher applies with a single legal entity based in EU or associated country, meaning that you apply together with the host organization. You prepare the application together, but it is the host organization which would submit the application. Moving on, MSc doctoral networks, as also the name suggests, support doctoral candidates, namely researchers that are not in a possession of a doctoral degree at the time of recruitment. Within our action, participating organizations set up doctoral programs that are international, and the vacancy notices within those programs are advertised widely, and most importantly on your access, which I'll come back later and provide you all the relevant links where to find those vacancy notices. So duration of these particular fellowships are from 3 to 36 months on the full-time basis employment. And here, unlike in postdoctoral fellowships, it is the organizations that apply. They set up the doctoral programs, and then you apply for the vacancies that they advertise. Moving on, CoFund, as I already mentioned, supports new or existing national, regional, or international doctoral and postdoctoral schemes. And here the target group is both doctoral and postdoctoral researchers. So doctoral candidates as in doctoral networks are not in possession of a doctoral degree, and postdoctoral researchers here it states within postdoctoral fellowships, researchers who already have obtained doctoral degree. So minimum duration of fellowships here is 3 months, and the maximum duration limitation does not apply as in postdoctoral fellowships or doctoral networks. So these fellowships can last longer. And here as well, it is the organization that applies, and then the vacancies are advertised on your access and other platforms. And finally, staff exchanges is slightly different from the other 3 actions that I have described, because as the name also suggests, it's quite self-evident, if I may say. It supports exchange of staff in Europe and beyond. So the target group here is a bit broader than in our previous actions, because the staff that are eligible for the exchanges are research, technical, and administrative, as well as managerial staff, actively engaged in R&I activities within the sending institution, and they must be employed in that institution on a full-time basis for at least 1 month prior to the exchange. So the individual mobility would last from 1 to 12 months. The staff that are sent on exchanges here, they receive an allowance, which is not salary because they continue to receive salary from their host institution. And then after the secondment ends, the staff must return to their host institution. And also I would like to mention here that
within this 1 to 12 months exchange, you can go to multiple organizations as long as you comply with the maximum 12 months duration of the exchange. So the options are quite flexible within this action. And so here is the, I hope that the slides will be shared with you and you will have all the information at your disposal. So here is the summary of how to apply, who should apply, and where to find all the information. So basically, just to summarize what I said, in doctoral networks, it's the PhD candidates. You can find all the vacancies in your access and you apply directly via program. For postdoctoral fellowships, you need to find a host organization with whom you would apply together. And it is the host organization that submits the application. And where to apply, it's on funding and tender portals. And the link is provided in my slide as well. The action, the postdoctoral fellowship 2024 is not open yet, the call, but it will open once the Horizon Europe work program is adopted, which should be in April. And the deadline for this action is 11th of September. Then for co-fund, the same as for doctoral networks, you can find all the details on your access and you apply directly to the program. And the staff exchanges, it's, you know, a bit more simple because it's through the participating institution where you are already employed that you can go on exchange, and it all depends on a project. And a very important initiative here that I also want to mention is MSA matchmaking platform that was set up in the framework of another MSA funded project, which is MSA Net project that is basically the participants of this project are NCPs. And in this matchmaking platform, you can create a profile where you describe your experience, your interest, and what project you would like to pursue. And then you can be matched with academic or non-academic organization. So it's an excellent tool for you to find an organization where you would like to conduct your fellowship, and also just to, you know, create a broader network. So here in this slide, you have all the information about your access and where to find the vacancies for doctoral networks and co-fund. The link will be provided as well. So once you have my slides, you can just, you know, click and explore. And here also, I wanted to provide you a list of useful documents that you should read through prior to your application. I will not go through each and every one of them, but it's just more a reference for you to learn more about our actions, how they work, and the legal setup. And finally, I would like to mention very briefly MSA for Ukraine. So MSA for Ukraine is not part of our main 4 actions, but it was a scheme, a dedicated scheme that was set up as part of EU's response to the war of aggression in Ukraine. It supports displaced researchers from Ukraine, both doctoral candidates and postdoctoral researchers, and enables them to continue their research activities in EU and member states. And it is aligned with general objectives of MSA. However, unlike in main actions, there is a limitation. It's only researchers who resided in Ukraine that were eligible to apply and who left after the 24th of February 2022. And the scheme has a very important integral element, is that it supports the reintegration of the researchers who receive funding under the scheme back to Ukraine. So we encourage secondments, maintaining connection with Ukrainian institutions. Some of our fellows actually continue to work online in their former institutions in Ukraine. So this is a very integral element of our scheme because we are acutely aware of the issue of brain drain. And also another element of the scheme is strengthened integration between the EU and Ukrainian researchers and innovation communities. But I will not go into great detail here because the following speaker, Henriette from European University Association, will provide you many more details about the scheme, as she's a member of the consortium that manages MSA for Ukraine. And finally, let me just change the slide. I also provided in my last slide useful links where you can find more information about MSA.
and how to apply. So I will not go through them, but it's just, a tool for you to find the information more easily. And that concludes my presentation. Thank you so much. And of course, I'm available for any questions should you have any. Maria, thank you for your presentation and thank you for joining us. Колеги, тоді перейдемо далі. Надаю слово для пані Генрієте Стоебер, аналітикиня SAR Euro Partner та членкині консорціуму MSCA for Ukraine, Європейська асоціація університетів. Презентація на тему MSCA for Ukraine та європейська підтримка української спільної вищої освіти. Генрієта з нами. Hello, I Hello. hope you can hear me. Thank you for having me today. I will just quickly try and share my screen and you let me know whether it works okay. Yes, it's good. Perfect, thank you so much. Well, I already got a little bit of an introduction from the previous speaker. Thank you very much, Maria, for setting the scene on the overall MSCA scheme and how MSCA for Ukraine is a part of it. As you can see on the header of my PowerPoint presentation, I will both introduce some more information about the MSCA for Ukraine scheme, but I would also like to mention a couple of other points with regards to European higher education institutions supporting the Ukrainian education and research sector. And I will do so based on the work that my employer carries out. I'm from the European University Association. We are a membership association currently bringing together close to 900 members in 52 countries, as you can see here on the map. Our membership in Ukraine has increased drastically over the last 2 years, and we're very happy now to count amongst our members 46 higher education institutions in Ukraine, and I hope I will manage to see many of you in future EUA events and project activities. And we are, as an organization, bringing together our members in various events and projects on a vast array of themes that link to higher education, be it quality assurance, be it research policy, be it learning and teaching, and of course also solidarity for Ukraine. And in this spirit, we are part of the consortium that implements currently the MSCA for Ukraine scheme. This is led by Scholars at Risk Europe, which is hosted at Maynooth University in Ireland. And another partner of the scheme is the Alexander von Humboldt Foundation in Germany. Maria already gave you a little bit of a background on Marie Skłodowska Actions for Ukraine. And let me just reiterate some of the main points behind the scheme. Of course, it was part and parcel of the initial response of the EU to the Russian Federation's aggression and invasion of Ukraine. We drafted the scheme, and the scheme was issued at the end of 2022. And it really is a scheme that enables researchers from Ukraine to continue their work that they were previously doing at Ukrainian institutions and institutes, and to continue it in EU member states, but or in countries that are associated to the Horizon program. We place a strong emphasis on maintaining connections with Ukrainian universities and research institutes, and we're trying to do so by, for instance, offering the opportunities for secondments, ideally back to Ukraine, should there be safe conditions to do so. But also we're trying to encourage our fellows and their host institutions to think of other ways of collaboration. So, for instance, of setting up joint programs, of setting up joint learning and teaching in an online format together with the Ukrainian institution, and so on and so forth. Okay, as you can see here on the slide, MSCA for Ukraine is also more than just fellowships. We have a help desk, we do matchmaking, and the latter I would like to underline is not only open for our current fellows, but also for instance, previous applicants that we were not able to fund under the MSCA for Ukraine scheme. We try to match them and bring them together with other fellowship opportunities that are run by partners, for instance, in France, there would be the POST program, and there are other national programs. And on the global scale, you also, of course, have the services and programs offered via Scholars at Risk. For the fellows themselves, we offer career development opportunities. We offer, what just happened?
I have some issue here with my slide. I don't know if it's just on my screen, but I'll try to go back to it. We offer networking, and we enable our fellows to participate in all of our larger events on researchers, especially on researchers at risk. EUA and also the partners that are in the consortium actually work in various constellations on the broader topic of researchers with an at-risk or refugee-like background. And so we always try to really make a space also in these events, in these projects for researchers from Ukraine. And last but not least, the support for reintegration. Now, when the program or the scheme was developed, this was 2022, we were rather hopeful that there would be, in the lifetime of the scheme, or as soon as possible, the opportunities for researchers to go back home and actually finish their fellowship in their home institutions. And of course, at the moment, this is unclear. We still have the opportunity of secondments. They can take up to a third of the fellowship overall. But of course, time will tell if researchers can actually do so. Here on the slide, you see some more details about the fellowships. The applicants, just as Maria had explained also for other MSCA programs, are not the researchers themselves. It's host organizations and institutions in EU member states and Horizon associated countries. Duration from 6 months to 2 years, and really covering all levels of seniority of researchers, all domains of research and innovations as well. And we are offering the fellowships under the quite advantageous rates of the MSCA scheme. I am sorry, I think my slides just disappeared again. Perhaps that's just happening on my end. Let me open this again. My apologies. Okay, here we are. So we opened the call in October 22. Within a few weeks, we received 400 applications in the first cutoff, and then another close to 200 in the second cutoff. We were able to fund 125 fellowships. Apologies, this infographic here, it needs some updating, as we just issued one more fellowship from a waitlist. You can see here that the top hosting countries include Germany, Czech Republic, and France, and that there are also several universities that are hosting more than 3 MSCA fellows at the same time. In terms of gender balance, so to say, we did have a significantly larger pool of applicants that were female, and naturally this is also reflected in the results in the fellowships overall. We have 65% of female fellows to 35% of male awardees. You can see on the right hand side here the research areas, which are covering really all research areas, but strongly leaning to some, including life sciences, social sciences and humanities, as well as chemistry. Besides, the fellowships and the networking activities, we do also, feed in the work that we have in MSCA for Ukraine into all of our other projects, but also into general calls for further solidarity for researchers from Ukraine. And these kind of dissemination activities, I just put 2 examples here on the slide, which disappeared again, sorry. For instance, we have a YouTube channel where you can, so to say, meet our fellows and they introduce themselves, their research projects there. You can also see some of the training materials that we issue them, because sometimes they come in form of webinars and online events. And then the second link that I put on the slide here is a communication that the Commission has issued on the anniversary of the war, where they interviewed 5 of our fellows in depth. As I said, of course, currently we're implementing the fellowships together with the host institutions. We are trying to assist those applicants that really handed in excellent applications, and there were many, many more that we were not able to fund under the last call. And we are trying to help them to seek alternative funding opportunities through, for instance, our partner organizations in different countries. There are the career development and networking activities. And on the last point here, I just would like to underline again that we're really trying to foster an environment that, brings stronger links between the host institution and the home institution of the MSCA for Ukraine fellows through various measures, such as joint programs, joint project proposals, and so on. These kind of things are, of course,
just about starting at the moment. We don't really see the impact yet as the program is too young, but we do hope that with the MSCA for Ukraine Fellows, we will really also see an impact in terms of future collaboration between universities in Ukraine and the EU and the rest of the Horizon associated countries. And in this spirit, I would actually like to take a little detour, if you allow me. Slides, sorry. And talk a little bit about the work that the European University Association does in general on supporting higher education and research in Ukraine. You can see here a graph from a report that I'm actually currently working on. Every 4 years, we are surveying our universities on the impact of policy reforms in their countries. This is running in parallel to the European higher education area and the Bologna process. Now, whilst we asked a lot of questions about, reforms, we did manage to bring in some questions on Ukraine as well. In the last survey, which we will publish the results of in about 3 or 4 months, we managed to get responses from 490 universities and 47 higher education systems. And we did ask them, does your institution engage in specific measures in view of the war in Ukraine? And indeed, 80% of the universities do so. And here on the slide, you can see a couple of examples. Naturally, a lot of them are hosting students from Ukraine. And beyond this question, we asked a lot of follow-up things. So I can tell you that whilst many were able to make use of, for instance, Erasmus or national funding to support the hosting of students from Ukraine, a lot of them also do this from their own core budget at the moment. And this includes here the second bar as well, specific financial conditions, not just reduced fees if there were any to begin with, but also, scholarships, support in kind, materials, laptops, those kind of things, should they be necessary. Perhaps more interesting for the audience today is the support for academic staff, and this would be the case for, the slide is gone again. I think, yes, 41% of the universities that participated in the survey are also hosting academic staff from Ukraine, not just through MSCA for Ukraine, but also other grants, including ERA grants and so on. But again, very many of them said also that they do this through their core budgets, through currently running projects where they invited researchers from Ukraine and so on. What really interested us at EUA, or we were very happy about, was the part here in the middle. Almost a third of universities actually developed new partnerships with Ukrainian universities, and also almost a third said that they enhanced existing partnerships with Ukrainian universities. And this is really an important point for the European University Association, because it really runs in line what we are suggesting in our day-to-day work. For instance, we have a task force on Ukraine, which brings together university leaders from Ukraine as well as from Europe, where we're meeting frequently to deliberate the next steps on what Europe's universities can do to support the higher education and research sector in Ukraine. One example would be this paper that we issued in summer last year. It comes in form of somewhat of recommendations, but there's also a number of interesting examples of practice in there. And I will not go into much detail. The slide is, the link to the publication is here on the slide. But overall, I think the background to this is now with the war in the third year, we really have to move from the emergency support measures, from the emergency support, let's say scholarships or fellowship, to something more sustainable. And I'm apologizing again. I don't know why my slides keep popping away. To develop a more sustainable long-term response to enable the Ukrainian research and higher education sector to continue, but not just to continue, but to also further develop, to reform, and to further help the sector integrate into European education and research infrastructures and collaboration. And I think European integration was mentioned by several of the speakers in the morning, including the Deputy Minister, and our paper or recommendations set the scene a little bit for discussion on how these things can be met. I just put a couple of the headlines here. Of course, it is about interinstitutional partnerships, and we're, again, I would like to point back to my previous slide with the graph. We're really happy that these seem to continue to develop over the last 2 years.
We call for more placements, for more fellowships, but at the same time, we do call for a development of specific strategies to avoid permanent brain drain from Ukraine in form of students and in form of researchers. And last but not least, the enhancement of information sharing, cooperation and coordination is of course a very important factor that should bring together major actors, major stakeholders. And I'm happy to say this in the context of today's event, in the context of the newly established Horizon office in Ukraine, which is of course a major step in exactly this direction. I'd like to finish on mentioning that EOA currently has a data collection on support measures. So we asked our universities to tell us more about what they're actually doing, whether they have open fellowships, open scholarships, whether they have open opportunities for collaboration. Hopefully in the next 2-3 months, we will open a list or a database where you will be able to find new partners, information about ongoing support measures for Ukrainian university students and researchers. And therefore, I would like to very much encourage you to sign up to our mailing list. We have one dedicated specifically for MSCA for Ukraine, but through this mailing list, we will also issue information on EOA's broader activities for research and education institutions and staff and students in Ukraine as well. We really hope that in the very near future, we can also give you an update on MSCA for Ukraine. And I'm really looking forward to your questions, should you have any now. And if not, there's also my contact details. Feel free to drop me a message, and I'm looking forward to talk to you. Thank you so much. Henriette, thank you for your presentation. Sure, this information is very important to Ukrainian researchers. Thank you very much. Колеги, я хочу також передати слово для пана Тудора Трієстені Іона, керівника сектору кар'єри дослідників Генерального директорату з питань досліджень та інновацій Європейської комісії, та його презентація на тему «Інструмент ERA for Ukraine в Your Access». Thank you very much. I'm very good afternoon, and thank you very much for your introduction. And I'm very honored to be, unfortunately, not physically in the beautiful city of Lvov, but at least remotely. I would like I'd like to give a short introduction on the ERA for Ukraine tool that we have set up, and in the context of our work. So as you said, I'm head of sector in charge of research careers in DG RTD of the European Commission. And at the moment, actually, when the unprovoked and unjustified military aggression against Ukraine started in February 2022, our sector for research careers immediately started working on launching a tool to support researchers from Ukraine, which is called ERA for Ukraine. So we worked around the clock, and we launched it on the 22nd of March 2022. So what it is, I'm not going to share slides, but you will see that hopefully my presentation is very self-explanatory, because in the end it's very easy to find the information that I'm going to share with you. So ERA for Ukraine is a one-stop shop portal for information on support to researchers from Ukraine. So if you just type ERA for the number 4 and then Ukraine on Google is the first, or on any other research tool, the first thing that will pop up will be the tool. So it's a website actually, which provides information for researchers of Ukraine. So it provides job opportunities in the EU, recognition of diplomas, housing offers, but also web support and other information like how to support how to bring your family along with you if you are a researcher. It includes general information at the EU level of all these job opportunities, recognition of diplomas, etc. But it also includes individual support initiatives country by country.
at, at national level, but also at non-governmental level, from NGOs, for example, non-governmental groups. So, and it's basically, and this information is can be very, very useful. ERA for Ukraine was launched on the existing Euraccess network, which supports researchers by connecting more than 600 centers and 43 national portals across all the EU member states, but also in countries associated to Horizon Europe, so of course going beyond the EU. And basically this allows also to go beyond ERA for Ukraine and also search, for example, job opportunities on the Euraccess network itself. All the information that is published on ERA for Ukraine is available in both English and Ukrainian. And we were very much in close contact with the Ukrainian mission to make sure that they support us in spreading the news within the Ukrainian scientific community. Just to give you an example, just to give you an example of how concretely ERA for Ukraine can help, for example, by going, for example, to the national portal of Belgium. So all the information is structured in the following way in all the national portals of ERA for Ukraine. First you have housing, then job offers, then find your embassy in Belgium or in another country. I just chosen Belgium amongst others, but you would have other very useful examples in other member states. Then you have recognition of diplomas and other services. Like, for example, on housing, you have information such as, if you don't have any place to stay in Belgium, FEDASIL will direct you to an accommodation offered by the municipalities of the country. You are currently staying in Belgium and your residence permit or visa is almost extending. You can click here, you will receive support. And then you have job offers, for example. Job offers for refugees are available on Science for Refugees webpage. So the idea of setting up this tool was really in the context of the immediate attacks that happened at the time, and in order to provide shelter and help to the researchers which were fleeing from Ukraine. But the idea, of course, is that we would like and we want to support Ukrainian researchers to return back home where they're very much needed. So, of course, we are absolutely not willing to do a brain drain of brains from Ukraine, as these are needed very much in Ukraine, especially in the current context. But it was a very it was an initiative which was set up to immediately intervene and save as many lives and support as many scientists as possible. So in terms of results, like what was the result of this initiative so far, I can share with you a couple of figures. So since its launch on the 22nd of March 2022, ERA for Ukraine received more than 136,000 page views, of which more than 15,000 were in the Ukrainian version of the website. And 103,000 were unique visits to the website, and it had more than 61,000 entries. So the entries is the number of times a page was visited by first users in a browsing session. Also, in terms of concrete results, approximately 10 member states and associated countries active in the ERA for Ukraine initiative reported that they have been contacted via ERA for Ukraine to provide specific support, particularly on the three following topics: housing and accommodation, that was the most requested, then job offers, and then training opportunities. And we have also a very nice case where Euraccess Bulgaria reported that one researcher found temporary accommodation in a hotel, and another one found a job as an academic mentor. And they were helped afterwards to get back safely to Ukraine.
So I kept it short, but focused on the results of the initiative, and I will be very interested to hear if you have any questions and how this initiative has impacted the research community. Mr. Ron, thank you for your information. Thank you to joining us. Колеги, ми також в програмі маємо таких цікавих спікерів. Це керівники програми «Горизонт Європа» в різних країнах. Зокрема, я хочу передати слово для пані Магдалени Бемаджиєвської. Вона є керівниця НКП у Польщі програми «Горизонт Європа». І пані Магдалена розкаже нам про свій досвід саме Республіки Польща у програмі. І її презентація на тему «Як побудувати ефективну підтримку досліджень на шляху до програми «Горизонт Європа». Пані Магдалена. Pani Magdalena, you is muted. Yes, It's fine, good. it's fine now? Yes, Okay, yes, thank ma'am. you. Good morning, everyone. Thank you very much for this invitation. Can you please pass on my presentation? Just one moment, please. And also, you can share your screen and show your presentation. Okay, so I thought it wouldn't be me, so Glenn, just a moment, we have your presentation. yeah. Yes, one moment, please. Say it's about your office, about you. Oh, it's okay. Yes, that's it. Perfect, thank you. Okay, so I'm very happy that I have this opportunity to share the experience of Polish National Contact Point for Horizon Europe. Here in the picture you can see in the foreground our premises. We are actually symbolically located in the highest building of the European Union. It's a very fortunate coincidence. So you can see it in the foreground on your right. And this is actually in the very center of Warsaw, because in the center of the picture even you can see the Palace of Culture, which is, as you may know, the symbol of our capital city. So the next slide, please. Yes, how we work exactly here in this slide, you can see the institutional landscape in which we operate. In the center, Ministry of Science and Higher Education. This is our supervisor. And the NCP department, National Contact Point, that you can see in the right. Is located in the structures of National Center for Research and Development, the largest R&D funding agency in Central Europe. It is an executive agency of the Ministry of Science and Higher Education. There are also two other departments put in the slide: International Cooperation Department and Business and Science Poland, which is a small department, 5 people, a dynamic, small but dynamic team in Brussels, and we are working, in fact, in a sort of trio.
You can see also in the picture a network of horizontal contact points. I'm going to elaborate on that in a moment, and a network of industry contact points. These two networks form with our National Contact Point Department the institutional support for applicants and beneficiaries of Horizon Europe in Poland. Next slide, please. National contact point since November 2020, so it was the beginning of Horizon Europe in the structures of NCBR. But the history of NCP organization in Poland goes back to late 90s, the moment of association of Poland with the fifth framework program at the time. We are currently a team of 50 experts covering all the issues relating to Horizon Europe. Of course, we support the participation of Polish research organizations, enterprises, and other eligible entities in the Horizon Europe framework program. We promote it, we spread information, we deliver training and networking events, and which is not that obvious and which is not always the case, we negotiate rules and procedures because we combine our function as NCPs with the role of being a delegate to Horizon Europe program committees, and we chair 3 out of 12 delegations. We of course cooperate directly with the European Commission, with other EU institutions, for example, commissions, executive agencies, member states and associated countries, Polish governmental partners, and last but not least, potential and actual beneficiaries of EU framework programs. We are in the very core of the Polish support system. I'm going to show you that in next slides. Our important challenge and task is also to develop synergies, and that's why we have been put in the structures of NCBR actually, because NCBR runs a lot of funding programs, national funding programs, distributes a lot of money nationally, and these are mainly funds from EU structural funds. And it is a very important thing in our case to put in line this national granting programs with the priorities of European Union R&I funding schemes. Next slide, please. No, the previous one, please. Okay, so to give you a hint of what we do, here is the list of our priority campaigns chosen for this year. These are multi-instrumental endeavors, including social media, internet activities, articles, reports, podcasts, guides, trainings, online and on-site meetings, conferences, and workshops. So first of these campaigns is Regions on the Horizon, because we have a network of horizontal contact points in the whole country.
And we highlight this fact, and we organize different meetings and trainings in the regions this year, and we promote them very actively. Horizon Europe for Business, as you can imagine, we highlight the funding opportunities in Horizon Europe that can be used by companies. Horizon Europe Managers Academy is actually our flagship undertaking. Is a 3-month cycle of trainings that we certify with a diploma. And after this year, it's gonna be the 3rd edition of this program, and we have already 1,200 alumni. It's a big success, really. There is also Horizon Europe Managers Academy follow-up for our alumni of the previous program. We organize from time to time a deepened training on a chosen subject. For example, how to run a good grant office. This kind of seminars are being organized in the framework of this campaign. Then social sciences and humanities in Horizon Europe. It is a campaign that we are going to conduct this autumn. And we will organize a big conference on this subject, because of course social sciences and humanities in Horizon Europe, it is not only cluster 2 but much more, and we're gonna highlight this fact. Become an expert, of course, Horizon Europe experts. It's important to gain this kind of expertise. So we mobilize our stakeholders to enroll and to take this function. We think it is very important for the whole system, but of course it's very rewarding personally, also for experts. And then Perfect NCP is our domestic campaign, internal one. Our more experienced NCPs deliver cascade trainings to their colleagues, newcomers. And it is about soft skills, for example, how to run a promotional stand, how to prepare a good speech, how to prepare an agenda for the meeting, etc. So these are, I think, good examples of what we do and how we do. Next slide, please. As I have just told you, our national contact point is a coordinator of a country network of 6 horizontal contact points. This network, the system, the idea for this system was commissioned 3 years ago by the Ministry of Science and Higher Education. So we have created such a system, and this system is now financed and coordinated by us. These are 6 horizontal contact points in 6 macro regions of Poland, covering each 2 up to 3 voivodeships of our country. Each of these, or almost each of these horizontal contact points operates in a consortium. So in total we have 12 units in the system, in 12 locations.
These points are not smaller NCPs. They are dealing only with cross-cutting administrative side of the program, because in our NCP department we are about 50, as I have just told you, but they work in smaller teams, like 4 or 5 people in each horizontal contact point. Next slide, please. Here are some details about how this system works. We have, one NCP specialist is a coordinator of the network. We organize coordination meetings at least 3 times a year. We have a common calendar of trainings and conferences, which allows us to be really, complementary. We have unified websites, we have unified logos, so the system is very coherent. Next slide, please. There's also another network in Poland, industry contact points, which are not, which don't depend on us. They depend directly on the Ministry of Science and Higher Education. But originally, it was our idea, in fact, to set up such a specific network. Because at the very beginning of Horizon Europe FP, we have understood that 50 European partnerships, would be really a challenge, and we thought that such a network would help us to mobilize Polish stakeholders to group around these, to get involved in European partnerships. So there are 6 thematic industry contact points. Here in the slide you can see all their fields of expertise, and their priority goal is to take care of the Polish participation in chosen European partnerships. Next slide, please. And here is the landscape of the whole landscape of the Polish support system. So you can see in this slide how our respective competencies are divided. Our NCP organization is dealing with everything relating to Horizon Europe. We cover all the areas regarding the program, whereas 2 other networks are focused on chosen elements of Horizon Europe. Next slide, please. Okay, so that's the end, because I think that the last slide was the ending one. So thank you very much for your attention. Of course, if you have any questions or remarks, please don't hesitate to send them out, and I'll be happy to answer. Thank you very much. Магдалена, thank you. Можливо, хтось має питання до пані Магдалени? Немає. Добре. Магдалена, thank you for sharing your experience. І, колеги, тоді ми переходимо далі до нашого наступного спікера. Це пан Віталій Мурару. Він керівник Офісу Горизонт Європа у Республіці Молдова. І пан Віталій розкаже нам про офіс у Молдові, національний досвід, майбутні тенденції та розвиток.
Mr. Vitaly, good afternoon. Good afternoon. Good afternoon, ladies and gentlemen, colleagues and friends. My name is Vitaly Moraro. I am the head of the National Horizon Europe Office Moldova and the president of Moldovan Technology Transfer Network. First of all, let me thank you for the possibility to sharing our experience. I will try to be as fast as possible, but trying not to miss something which is very important. Thank you for the previous presentations. The experience of Poland is very positive, and we do want to evaluate some good practices. Hope we will get in contact after this conference, and together with other offices we'll try to establish new connections and new projects together. The creation of the Office of the National Horizon Europe Moldova, well, actually the office, the National Horizon Europe Office, is not a legal entity. It was established in a partnership with the Ministry of Education and Research by the order of the National Agency of Research and Development in March 13, 2023. The official inauguration took place on May 23 during the 5th meeting of the Eastern Partnership States Working Group for Research and Innovation in Chisinau. So you most probably already know that the similar offices were created in Georgia, Ukraine, and some other European states. Do you hear me? I hear you. Yes, something is blocked. Please. Okay. We have a very clear and simple mission, but at the same time it's very complex because we have to stress Moldovan involvement in the EU's Horizon Europe Research and Innovation Framework Program and to increase the participation rate of the applicants from the Republic of Moldova. We will do that by achieving the primary objective of the National Office to provide information, training and assistance in the project development. The structure also is very simple, is not as complex as our office colleagues from the office from Ukraine. We have only 3 thematic coordinators and 1 head of office. Each coordinator is dealing with 1 pillar from the Horizon Europe program. The national cooperation started with a cooperation with universities and with research institutes which are now part of universities. We are starting to cooperating with NGOs, with SMEs and with the national contact point network. I won't enter into many details with whom we have met because it's not interested for you, but mainly we have met with all the biggest players, all the biggest universities from our country and the biggest research institutes in order to establish this cooperation and to identify the persons and the 4 core group with whom we will work afterwards. So here are some details with whom we have met, and when the first meeting with them, we try to convince them to apply for the Horizon Europe program and also to identify those success stories or projects which have been financed by the European Commission through Horizon Europe program or Horizon 2020, and to show them that there are similar institutions which participated and which won. So we got their interest, and right now we are working closely with them. We made a needs assessment in which the most institutions said that they need more thematic workshop. So this is the results of 1 survey which we took as a case study at the State University of Moldova, in which you can see that the persons, the researchers are very interested in participating in European Research Council and also research infrastructure. For the pillar 2, the most of them wanted to participate in health and in culture and creativity and inclusive society. And for the pillar 3,
the most of them said that they want to participate to European Innovation Council and also to the European Innovation Ecosystem. The results of this online survey, which we made with State University of Moldova, also focused on those things which they need, and they said that they need tips for writing successful proposals. And after that, we made a special program in which we are trying to make from them special focus trainings in this regard. So with NGOs, we started to cooperate with NGOs which more or less are focused with innovation. With NGOs, we do not have actually problems, because if you are looking to the statistics, most of the NGOs which participating to the Horizon Europe programs are very active. So these are some of them. Also, we have NGOs which are leading actually the statistics of participation in Horizon Europe program, which is very strange to our mind, because universities are not very active. We know the reason. We know that there are programs like Erasmus, which universities are more or less eager to participate, but that thing must be changed, because research, development, innovation, it's very important for our country. Here are some innovation workshops which we have participated, and in which we were trying to promote Horizon Europe Office. And there are a lot. I didn't put all of them here in the presentation, but certainly we want to involve more innovative enterprises in Horizon Europe programs. Because at this stage, working with SMEs is not well done here in the Republic of Moldova. Let's go to the cooperation with the NCP network. Right now, we are having, at the same time while making the presentation, we are having the NCP network session here in this building, so I will have to run away to the session. We've been developed a roadmap for NCPs in order to include specific activities for them. Also, we have organized an event, a writing camp, a Horizon Europe proposal writing camp with the European experts here in Chisinau from 13th to 17th of November, in which, I don't know, maybe you know, George Bonas and Ina from Ukraine took a great event in which they guided and made a mentorship program for those who wanted to apply for the Horizon Europe. We have a high interest in participating from our community, but we had to refuse some of them because it's already filled. The places were already full. So we're hoping to organize more such events. So visibility measures, we have developed a site also for promoting the Horizon Europe office. Also developed European researcher toolkit in Romania, in Romanian language. You can see here some of the pictures. Also, we are organizing proposal writing retreats, dedicated sessions where researchers can focus solely on their proposals with the expert guidance available. At this stage, we are using our national expertise, but hopefully from 2025, with the support of the European Commission, we are going to involve some European experts, and we'll try to make this train of trainers and to train some people which we are going to lead the trainings in our country. So these are thematic trainings, interactive trainings, and what we are going to do, the international cooperation, in what concerns the international cooperation, we are going to
ensure cooperation with international organizations and aspects related to implementation of the program. And we want to cooperate also with the National Office Representative for Science and Technology from Brussels. Also, we are cooperating with DLR from Germany, with Tubitak, with the National the Horizon Europe National Office from Eastern Partnership countries, and with the EU delegation from Moldova, and also with other international organizations in order to build up capacities for research communities. What are our future plans and strategic directions? The strengthening the national NCP network by development and approval of NCP roadmap, because right now it's at the stage of only the development, but it must be accepted by all. And continue to work with universities and research institutes and all potential applicants to Horizon Europe program by developing concrete institutional actions, training plans. And strengthening international cooperation by signing cooperation agreements with active organization in Horizon Europe program. And at this stage, we want to inform you, we will see in this regard, we are going to organize a big event with the European Commission in what concerns European Innovation Council and the European Research Councils, which has to be one-site events in Chisinau. For the European Innovation Council, we have established the date, the 6th of June. So hopefully our colleagues from Ukraine and Georgia will attend the event, because European Commission said that we do need some success story from those countries. I do not know in Georgia the situation, but in Ukraine I know that they have good examples of finance project using these instruments. Okay, these are all what I wanted to say. We really need a TAEX study visit. I do not know, we spoke already with our colleagues from Ukraine that we need to evaluate some good practices from European countries which have good established NCP systems. We want this budget for the thematic coordinators and NCPs to participate in international network events. We want to relaunch this European bonus in order to stimulate the participants which have applied to the Horizon Europe program, and to have the budget to subcontract European experts in order to come and build up capacities for possible applicants to the Horizon Europe program, mainly focused on mentorship, and establish a better cooperation and synergies with Horizon Europe national offices from Ukraine and Georgia. Here are my contact details. You can contact me or my colleagues in order to get in contact and to make a concrete and proactive plan of cooperation. Thank you a lot. Mr. Vitaly, thank you for your presentation. Колеги, можливо, хтось має питання до пана Віталія? Немає. Добре. Добре, в нас на зв'язку також з нами є ще один гість, який представляє Республіку Грузію. Це Леван Кецуріані, керівник Офісу Горизонт Європа в Республіці Грузія, і його презентація саме про роботу Офісу в Грузію. Mr. Levan, the floor is yours. Hello, Good afternoon. Good afternoon. I'm very happy to participate in this event. I want to thank, first of all, Mr. Igor for putting me on the list and practically giving me the opportunity to meet my colleagues from Ukraine and Moldova and Poland more in close event, so to say, in one event, so to say, and thank you for this opportunity. I will try to share now my presentation, and I think you have the presentation as well, if you could help me, because my sharing. Can you share your screen now? Okay, one moment. Is this? Yeah, exactly. This is the one. All right, I will try to present the small history of Horizon Europe office in Georgia and how we
came to this point and what we kind of plan for the future in 2005. I would start by presenting myself. I'm head of the office and NCP coordinator. Is it going well, or do I have, no, this one, okay. Next, yeah, this one. Can I switch the my things myself, or should I ask for switching the next slide? You can say. Can I do it autonomically? Can I do it myself? No. Oh, okay, all right. I will start a small introduction. We are under the Ministry of Science and Education of Georgia, under the Science Department. We are a unit who is funded by the money that's returned from the European Union. Half of the tariff what we are paying as a country, 50% is returned to the country's budget, in the mission that this money will be used for the science development and helping the Horizon Europe office of Georgia. So Horizon Europe office consists of 8 NCPs, 12 state university grant office coordinators, and 6 administrative staffs. NCPs are the ones who are practically on the forefront of all the reforms and all the information dissemination campaigns and consultancy, but 12 state university grant office coordinators play also a very crucial role in future strategies, and I will touch that in the later slides, please. Next one. Our mission is to maximize Georgian participation in Horizon Europe. That means we have 4 KPIs, key project indicators. Every year, office is evaluated through these 4 criteria, and these are the number of proposals sent through the year, projects awarded, awareness raising campaigns, how many number of raising campaigns, or Info-Days, seminars, and so on, and number of people who received information about the program. This is also important KPI. Next one, please. Next one also, this was just to show that Horizon Europe was not the first, but we have the other slide which shows the previous involvement of Georgia as in the European research and innovation activities. About the office scope of the activities, well, we call office as the whole, NCPs, administrative staff, and the coordinators. We are all dedicated for this mission and for these ideas what are listed here. The first one is the establishment of the office and of the university coordination system. Information and awareness raising campaigns and Info-Day trainings. Here we have a good collaboration with the university grant offices. They are involved in kind of organizing events in the university. They are also involved in mapping the correct audience for the information that is disseminated, because not all the calls are for all the audiences. So we try to segment that and go more precise, and the university coordinators are a great help in this endeavor. And of course, ensure the Georgian presentation in the international networks, such as project committees and other partnerships. I would stop here as well. Partnerships are very important. Partnerships are also projects, but they are easier to do. It's a different system. It's
more state involvement is needed here in the partnerships, but it's a very flexible tool to develop some one or another direction what is crucial for the country itself. So be active in partnerships, so to say. Next one, please. What we offer here, we try to make a kind of a bulk offer for this year. This is a novice, but we try to make this bulk offer for all the organizations and all the scientists and all the groups. These are something what we wanted to offer, what we wanted to have as an offer to those scientists who are more in a close relations with the office and are more active and participating in our events and trying to work on the projects and on the network. So these are some lists. I will go through the list. Free training opportunities all through the year through through our NCP network, and also we invite international experts. We do lots of trainings for our university personnel and scientists and science managers, so to say, for the people who are only up to writing grants, and you know, this is a profession for them. And for those kind of people, we want to kind of push this skill ahead in the country. So we'll try to concentrate on that as well this year. Free proposal screening services, first of all, through our NCPs, but nonetheless, international experts, we can offer to our scientists this free proposal screening. This is when they, first of all, NCPs are working with the scientists to build the idea and build the community, so to say, assist them to find a good consortium, and so to participate in this consortium. But also we help them to produce more quality proposals. So these offers are quite useful for them. The next one is brokerage events. We send our scientists for 40, we are able to send them for 45 brokerage events. Possibility of funding consultancy services. These are consultancy services what we can fund for the major projects. These are where we fund writing of the project itself. So assisting, advising, and networking within European Union. Here is also one of the very important thing to have a very professional NCP network in your countries, because the professionalism of NCPs also play a role in having correct networks in other countries, so they can call other NCPs in the other countries and find the ways where the consortiums can be built through the countries. And of course, the information event and resource dissemination campaigns, what we do normally every day. So next one, please. Our process was, this is just a brief how we went through. The first year was more concentrated work on the establishment of these two circles of NCPs and grant offices, which are essential for our purposes. Second year, that was the last year, was proactive promotional campaign, raising awareness. This group and office itself and the NCPs had made very active information campaign. They went in all the regions, all universities, state, private universities, private organizations, NGOs, different summits, and I must say that this brought a very good
result, because last year's results were quite impressive for us as well, because we had, if you remember, we had 4 criteria at the beginning, how we were, so to say, KPIs, project indicators, and we had practically a huge percentage of raise in all of them, like 40, 35, 45. So information campaign does matter. It does consist of a huge target of the people, and it's hard to fill all the gaps, but it still works for them to, you know, to get first intentions and first ideas, and to get around the information of Horizon Europe administrative and how the grants work and how the calls work. So it works, and it must be done for sure. So I totally agree with that. Next one, please. Today, lots of numbers were shown. I apologize for this, but I want to show this in numbers, whatever we saw. The next slide, please. Next one. Horizon Europe, what we succeeded until now is 24 projects. This is from 27 organizations. This is what it meant by unique organizations. 3.6 million net euros contribution. Please take into account the size of our country. We have 3.5 million. We have a very small number, not small in if we compare to Ukraine or Poland, a small number of scientists. So these numbers are good for us, so in proportion to our size. So 3.6 million is not much, but it's good. I will show you the in other slide what is in if we show in so to say in difference with the other projects. So and 16.2% success rate is not bad as well. So we are quite happy with this. Next one, please. Projects by program part. These are the projects that have won. Here you can see the more interest of Georgian scientists. It goes more culture, creativity, inclusive science. 8 projects won. The rest is more or less going, so to say. Next slide, please. On the next slide, we see the how many projects were applied to the same programs. Here you say culture, creativity, 49 grant projects were applied, but only 8 from them succeeded. So here again, widening participation is quite interesting for Georgian scientists. ERC, Marie Skladowska-Curie reaction is quite health as well. So here are some numbers for that. Next one, please. Yes, this is what I was talking in the previous slides. Here we can show the difference between projects where Georgia participates. This is starting from FP4 or 5. I cannot see it from here. But growing through FP7, Horizon 2020 was good already, but Horizon Europe is better. And the next slide, please. It's shown also in the numbers here, where 2020 only 65 projects were won in total, 6-year period. 37 organizations were there, and we covered this practically half of it in this period, and the success rate is much higher than in previous. We hope for the next 2 years to pull these percentages and the numbers more up. Next, please.
If you can see the writings here, this slide shows what are the organizations who applied, who are the more active organizations in Georgia. Here you see the universities and scientific organization are a lot higher, but we strongly now, it's our challenge, it's in our strategy to help private sector and science collaboration more to kind of find the cross points between science and private sector in the country, and to pull the private sector more into this process. This is our challenge, and you see that from the numbers as well, the private sector is in the smallest amount. Strategic directions for 2025, mapping. This is something what I wanted to emphasize also. When I said university representatives will play a crucial role, this is the place where they play a crucial role. This year, we try to map all the scientists in Georgia, in Georgian organizations, who have potential or who have experience of working with international grant systems. Doesn't matter if it was Horizon Europe or any other project of European or any other grant scheme, USAID or so on. Any European grant scheme is legit for us in this strategy. We want to map those scientists and groups, because sometimes there are not a single scientist, but a group of scientists who are working on some ideas. So we try to map them with their ideas and target those groups in the future more precisely with calls. So when we know what groups are working on what issues and how productive they are and what are the resources behind them, we try to, as an office and as NCPs, and if you remember those what we offer, we want to concentrate more on those groups who work on that. This is one. And the next big group will be doctorates, postdoctorates, Marie Skłodowska-Curie Action, and so on. These two big mapping groups will be in our aim in this year, to target them more, to get more to those who have more potential and who have more interest to, sit down and work with us and work with the experts and NCPs. We're still going to continue the information campaign, what we did last year, but this mapping thing will be kind of more precise work with the scientists and their problems as well. We want to get feedback from the scientists in close feedback, so we know what problems they encounter, because there are some problems through the legal things, there are problems in financing, some problems in budgeting. So we want to have more close relationship to those scientists who have intention and potential to work in international projects, especially Horizon. Our work is for Horizon Europe and European projects, so we stick to that. Widening as a focus on hop-on and twinning. Of course, widening is something for us, Ukraine, and for the widening countries, for the countries who are joining Horizon Europe now and joining this type of work, for scientists who have worked in the previous, for example, former Soviet Union country systems or planned economic systems, also for them, because to go straight into competition with the German and French and other big companies and institutions who have won and are winning projects systematically, it's hard. So
exactly this widening is called, this widening, so to say, layer, is something what our countries have to use more strategically and try to, you know, put these new groups, new scientific groups who want to participate in European research, to put them as a first step. It's a very good tool to put, to, you know, to, as a first step for the scientists to step into the research area and research system of Europe. Involvement in the EU-wide networks, NCP, CSAs, this is also very important. This is also why it is important to have a high professional NCPs and to stick with them through the period, because NCPs have opportunity to participate in already won projects. These are NCP CSA projects, which are helping NCPs and the offices and the researchers in the country in some endeavors that they have. For example, it can help for job shadowing for the office staff, or training for the office staff, or information campaign for the NCPs, or if you have new contracted NCPs, it will need time for them to catch up with information and so on. So this kind of CSAs provide a very good help and support for Horizon Europe offices and NCPs. And participation in European partnerships. I touched this thing before. Partnerships are something where countries and ministries, official delegations, so to say, ministries have to be involved in this, and state agencies in more share, so to say. But it's easier to come around the problem. It's something to get partnerships of different countries, different institutions, different experts around the same problem, around the similar things, around the similar problems. So, and it's also very flexible with financing. You can finance as much as you can, and you finance your own initiatives and partly finance. The other part comes. So I'm sure your NCPs will know more on this, but please don't hesitate. If you need any information or help with the Georgian office and the Georgian NCPs, will be more than happy to be involved in cooperation with our Moldovan and Ukrainian colleagues on the other hand. Next, please. Oh, that's all. Thank you very much for your interest, and thank you again to Igor for giving us this opportunity. I see some of our Georgian NCPs are also involved in this event, and I'm sure this event will be a start of our future collaborations and fighting similar problems and solving with each other's help. So we'll be more than happy to be involved in future events as well. And we'll invite you also for our events. Thank you very much for this opportunity. Mr. Levan, thank you for your presentation, and we look forward to cooperation between Ukrainian and Georgian offices also. Thank you. Колеги, ми так вже плавно, логічно підходимо до нашої останньої презентації, першої робочої частини. Вона логічна, тому що ми хочемо для вас презентувати саме Офіс програми Горизонт Європа в Україні та можливості програми саме для українських учасників. І для цієї презентації я запрошую до слова керівника Офісу Горизонт Європа в Україні, пана Ігоря Таранова. Пане Ігоре. So thank you very much. At the very beginning, I'd like to thank you so much for our foreign partners, for our European partners, for all who joined us today at this event. And the next my presentation will be in Ukrainian to make more convenient Ukrainian audience. But first of all, I try to remind Angela, Maria, Henriette, Tudor, Vitaly, Magdalena,
And Levan, thank you so much. We are very grateful and we are proud that we have so strong support from your side. And of course, many, many thanks to Ms. Ignorazzo and of course our coordinator, Ludmila and Frederick. Thank you so much. Let's start in Ukrainian because it's more convenient for everyone. And I try to prepare our audience to the next panel, which will be provided in Ukrainian. As you know, we can provide interpretation from English into Ukrainian and from Ukrainian into English. Thank you so much. Зараз ми перейдемо, звісно, українською мовою, тому що ви повинні розуміти, що ми національний офіс, ми офіс програми «Горизонт Європа», який створений в Україні. Сьогодні пані Ольга Полоцька вже зазначала про те, що ми є проєктом Європейської комісії, ми є тим грантом, ми є проєктом, який отримав грантову підтримку в Національному фонді досліджень України, і ми є звичайний структурний підрозділ цього фонду. Як ви знаєте, ми були вже створені у 20 грудня 2023 року. Відбулося офіційне відкриття. Чому слайд не хоче переключатися? Мабуть, ось. Це вже дуже далеко. Це вже дуже далеко. Якщо ми повернемося ближче. Наступний слайд, будь ласка, другий поставте. Дякую. Сьогодні вже пан заступник Денис Курбатов наголошував, що це найбільша програма Європейського Союзу з фінансування досліджень та інновацій із загальним бюджетом понад 95,5 мільярдів євро за усіма напрямами програми «Горизонт Європа». Відомо, що дана програма відкриває величезні можливості для українців, для всіх учасників цієї програми, як з країн асоційованих, так і з країн-членів Європейського Союзу. Ми є асоційованою країною. Ми перейшли той етап, коли ми були третьою країною-учасницею. Зараз ми є асоційованою країною теж на рівні третіх країн-учасниць. Але бюджет розповсюджується також на всіх учасників цієї програми. Це не виключно фінансовий пул, на який претендує Україна. На цей фінансовий пул претендують усі учасники даної програми. Чому ми повинні активізувати свою діяльність? Для чого нам потрібно брати максимальну участь у даній програмі? Тому що вона відкриває ряд тих можливостей, які ми до цього часу не використовували. Ось, будь ласка, зверніть увагу. Глобальні виклики, ми усі їх повинні подолати. Особливо зараз, коли ми спостерігаємо агресію з боку Російської Федерації, коли ми спостерігаємо забруднення навколишнього природного середовища, самотужки жодна країна з цим успішно не зможе справитися. Але у співпраці, у колабораціях, доклавши спільні зусилля дослідників, науковців, інноваторів, ми зможемо це подолати. Зверніть, будь ласка, увагу, що дуже важливо для нас і те, що програма має 3 відомі складових, 3 пілари, і у кожному з цих складових ми можемо знайти себе, своє відображення. Ми цілеспрямовано сьогодні запрошували лекторів, спікерів із Європейського Союзу, представників Європейської комісії, для того, щоб дати вам максимальне розуміння тих резервів, які ще не були використані. Це з урахуванням цієї цільової аудиторії, яка у нас присутня тут у залі і яка нас дивиться онлайн. Ми розкрили сьогодні вам про дії Марії Складовської-Кюрі. Ми розкрили вам сьогодні можливості у Європейській дослідницькій раді. Сьогодні ви також побачили, що у нас є ряд партнерств, які з нами працюють по програмах спільних. Ми говорили з вами сьогодні про досвід наших партнерів із офісів країн Східного партнерства. Це Грузія, це Молдова. І, звісно, ми дуже вдячні пані Магдалені Бем-Анджеєвській за те, що це був перший офіс програми «Горизонт Європа», з яким ми нав'язали співробітництво відразу після нашого офіційного відкриття. Отже, ми з вами бачимо, що є 3 напрями програми «Горизонт», є можливості комплементарної програми «Євроатом», є у нас спільний дослідницький центр, є у нас можливості розширення партнерства, є спеціальні програми у вигляді оборонного фонду. Це все те, що ви і так повинні вже розуміти і знати, але в порядку нагадування, звісно, що я це показую для того, щоб ми чітко знали, в яких рамках ми з вами працюємо і в яких параметрах. Сьогодні ви бачили статистику, і вона прозвучала вже з уст і наших партнерів, зокрема Грузинський офіс, Молдовський офіс це показував. Сьогодні пан Денис Курбатов також звертав увагу на успішність українців у програмах «Горизонт 2020» та «Горизонт Європа». Але ми хочемо звернути вашу увагу на ось цей показничок, який всіх привертає увагу, це відсоток успішності поданих заявок. Він може змінюватися на дашборді Кордісу, тому що
постійно хтось отримує дофінансування, проекти дофінансовуються, проекти закінчуються. Перед вами статистика попередньої рамкової програми «Горизонт 2020», де справді ми отримали фінансування за цією програмою для всіх українських учасників в сумі 49,5 мільйона євро і з успішністю поданих заявок 9,33. Натомість середній серед країн-учасниць був дещо нижче. Однак ми не піднялися вище 7-го місця серед третіх країн, але це також достатньо висока позиція для України. Що стосується вже у нас програми «Горизонт Європа», програма триватиме до 2027 року. Для нас є цікавими цифри те, яке отримали фінансування українські організації, це 36,65 мільйона євро. Програма ще триватиме і сподіваємося, що ми зможемо отримати належне фінансування за умови подачі переможних заявок на цей конкурс. Звертаю вашу увагу також на середній відсоток успішності поданих заявок українськими організаціями. Він у нас становить 18,5, а середній показник серед усіх країн-учасниць становить 18,19. Це свідчить про те, що колишні наші недоліки, те, що не було враховано у програмі «Горизонт 2020», відсутність досвіду вже має менший вплив на подачу заявок у програмі «Горизонт Європа». Тому що у нас функціонувала мережа НКП, національних контактних пунктів у програмі «Горизонт 2020», яка надавала підтримку всім потенційним аплікантам. Сьогодні ми вже знаємо, що цей процес розпочався інтенсивно у Міністерстві освіти і науки України, і ми сподіваємося, що найближчим часом у нас вже будуть номіновані національні контактні пункти. Ми зможемо з ними співпрацювати, утворити мережу, яка буде надавати вам, всім потенційним аплікантам, заявникам вузькоспеціалізовані послуги за певними напрямами, кластерами, компонентами програми «Горизонт Європа». Зараз ми з вами подивимося по кількості учасників у програмі «Горизонт 2020» та «Горизонт Європа». Для порівняння зверніть, будь ласка, увагу, що у програмі «Горизонт 2020» переважна кількість була приватних організацій. Там не було закладів освіти, а вже ми дивимося на програму «Горизонт Європа», то вже заклади вищої освіти, вони піднімаються у кількості. І знову ж таки, все ж ми бачимо, що у нас є потенціал, який треба використовувати. Всім відомо, що подавши раз заявку на конкурс, не перемігши в цьому конкурсі, не треба знеохочуватися, адже ми всі розуміємо, що якщо я перший раз аплікую, то високого успіху може й не бути. Проте є можливість у вас долучитися в якості члена консорціуму до лідируючого університету, який має досвід, а це вже дасть можливості вам бути меншою мірою перевантаженим певними роботами, пов'язаними із подачею комплексної заявки, проте у разі її успішності ви зможете отримати певне фінансування та підтримку для того, щоб реалізувати даний проект. Зараз ми бачимо з вами, як фінансувалися наші організації в програмі «Горизонт Європа». Звертаю вашу увагу, що у нас тут міняється показничок наукових установ і міняється показник уже інших організацій. От саме тут ми з вами знаходимося, як Національний фонд досліджень України, який отримав грант на реалізацію проєкту «Офіс Горизонт Європа в Україні». Оце перед вами саме ця церемонія відкриття нашого офісу. Це офіційне відкриття 20 грудня 2023 року. Ми вдячні тим, хто присутній у цій аудиторії, який був у нас цей захід, ви бачите по фото. Особи, які приймали участь у ньому, побачили, що є певний інтерес і підтримка Європейської комісії. На заході була присутня у нас єврокомісарка пані Іліана Іванова, ну і, звісно, вище політичне керівництво. Після цього розпочалася робота, після цього ми почали інтенсивно працювати для того, щоб добрати персонал, організувати свою роботу, правильно розподілити функціональні обов'язки для того, щоб досягти максимального результату. Але я ще раз підкреслю, що ми є проєктом, який фінансується Європейською комісією. Тобто, як уже сьогодні пані Ольга Полоцька зазначала, ми 100% фінансуємося за рахунок гранту Європейської комісії. А тривалість цього проєкту 36 місяців.
36 місяців швидко злітає, тому що від моменту відкриття вже пройшло декілька місяців, а ми працюємо для того, щоб бути корисними українському суспільству і спільноті. Ми вже чітко ідентифікували свою цільову аудиторію, з ким ми будемо працювати. І коли ви заповнювали реєстраційну форму, ми всіх просили заповнити таку графу, чи мали ви досвід у попередній рамковій програмі «Горизонт 2020», чи мали ви досвід у програмі «Горизонт Європа». Показники були недостатньо високі, але це свідчить, що захід ми робимо для тих, хто хоче більше знати про програму «Горизонт Європа». Усі представники офісів – молдовський, грузинський – сьогодні наголошували про те, що серед ключових завдань і показників їхніх є те, щоб підвищити можливості, участь, щоб у учасників з країн їхніх була вищою і перемагали вони під час подачі певних проєктних заявок. Отже, наша цільова аудиторія насамперед це національні контактні пункти, очікуємо їх номінацію. Всі учасники ми не обмежували. Ми не обмежували сьогодні слухачів нашого заходу, ми просто диференціювали за групами, провели для себе аналіз, хто більше цікавиться, чи це заклади вищої освіти, чи це наукові установи, чи громадські організації, чи органи місцевого самоврядування, чи приватний бізнес, чи інноваційні структури, чи просто фізичні особи. Для всіх цей захід. Звісно, наукова інноваційна спільнота – це теж наша цільова аудиторія, заклади вищої освіти. Ми вдячні, що є представники університетів. І наступна панель, яка буде для вас проводитися, вона абсолютно буде враховувати усі ваші інтереси, тому що ми будемо працювати у синергії з національним Erasmus офісом, з національним координатором КОСТ, з офісом під інтелектуальною власністю, також національним. Ну і звісно, ви знаєте, що у нас відкрився і IT Hub, це також дуже важлива структура, теж має бути спікер у нас сьогодні. У нас також є ключові стейкхолдери серед малих і середніх підприємств і, звісно, центральні органи виконавчої влади. Пані Магдалена Беменджиєвська сьогодні представила організаційну схему, і де чітко зазначено, що їхній національний офіс є в складі НЦБРу і підпорядковується Міністерству освіти і науки України. Для нас Міністерство освіти і науки України є основним стейкхолдером, є нашим бенефіціаром і центральним органом виконавчої влади, який реалізує програму «Горизонт Європа» і відповідає за її реалізацію та імплементацію в Україні і творить державну політику у цій сфері. Також ми працюємо і з іншими міністерствами. Як ви знаєте, у березні ми провели також інформаційний день для вузькоспеціалізованих категорій слухачів. Це заклади вищої освіти, наукові установи Міністерства охорони здоров'я, а також заклади вищої освіти, які у цій сфері працюють та мають наукові установи. Поза тим, ми дуже раді, що сьогодні у нас на цьому заході присутні представники програмних комітетів програми «Горизонт Європа», які відповідають за її моніторинг. Це також наша цільова аудиторія. І, звісно, також ключовий стейкхолдер – це Європейська комісія, яка саме і фінансує наш проект. Серед основних завдань, я не буду дуже багато повторюватися, як вже сьогодні ви чули, колеги з Грузії, Молдови це говорили, ми найсвіжіші або наймолодші офіси. У Молдові відкрили офіс минулого року, в травні, ми відкрилися офіційно в грудні минулого року. Але завдання базові, ключові для всіх одинакові – це підтримка національним контактним пунктам, це поширення інформації про програму «Горизонт Європа», це створення мережі НКП, це консультування, ну і, звісно ж, моніторинг проєктів. Ми також очікуємо на номінацію Офісу як ключового національного контактного пункту, щоб мати доступ до відповідних статистичних даних Європейської комісії про результати участі України у даній програмі та готувати відповідні аналітичні матеріали, які будуть і вам корисні. Зараз ми готуємо свій перший звіт про прогрес виконання даного проєкту, який буде також оприлюднений. Я думаю, що якщо ми спільно з вами будемо ефективно працювати, будемо докладати максимум зусиль, з вами будемо комунікувати належним чином, вибудуємо хороші стосунки, то наша участь у програмі зросте. Кількість поданих заявок буде успішною, вона також матиме тенденцію до зростання, а ми зможемо вам допомогти також і у пошуку партнерів, якщо ми зможемо знайти саме такі важелі і такі інструменти,
а також шляхи, які дадуть вам можливість якнайшвидше з ними сконтактувати та реалізувати спільно щось корисне для України. Тепер я хочу, щоб ви познайомилися із складом нашої команди. Це дуже важливо, тому що ми на кожному заході намагаємося пояснити, хто з вас з ким може комунікувати, як працювати і консультуватися. Я прошу не робити фото цих презентацій. Чому? Тому що ми після заходу здійснимо всім розсилку, ви їх отримаєте, для того, щоб вам було комфортніше працювати. Ну і знову ж таки запис ведеться, можна завжди проглянути буде цей запис і взяти те, що ви, можливо, десь пропустили. Отже, я почну з того, що ми маємо у складі по штатному розпису 14 осіб. Польський офіс має 50 осіб, плюс в них є ще горизонтальні НКП. У Грузії, як ви бачили, штат був не оприлюднений по кількості, але в Молдові є лише керівник і є 3 відповідальних за кожним напрямом програми «Горизонт Європа». У нас структура таким чином побудована, щоб не залишити певний напрям виключно в компетенції однієї особи, щоб декілька працівників офісу були відповідальними за певний напрям чи пілер англійської мови даної програми і по кластерах. Отже, я почну говорити про те, що не всі сьогодні представники нашого офісу присутні у цій залі, тому що є інші обов'язки, але більшість працівників знаходиться тут, щоб ви могли з ними познайомитися. Пані Наталя, будь ласка, підійдіть сюди. Я вам хочу представити заступницю керівника офісу пані Наталю Діденко. Вона у нас кандидатка сільськогосподарських наук. Пані Наталя у нас посідає компетенції у другому напрямі програми «Горизонт Європа», як видно. Вона у нас компетентна по кластеру 5, вона компетентна у нас по кластеру 6, вона у нас компетентна по розширенню партнерства. Хочу вам сказати, що у нас дуже прискіпливий відбір. У нас є ще одна відкрита вакансія. Якщо хтось бажає, можете подаватися. Пані Олена Лівінська у нас сьогодні не тут знаходиться, вона у нас онлайн підключена, але пані Олена Лівінська у нас кандидатка біологічних наук. Пані Олена Лівінська насамперед, як кандидатка біологічних наук, задіяна у кластері здоров'я, кластері 6 з пані Наталією, і вона також відповідальна за розширення участі та зміцнення партнерства. Надалі я вам хочу представити пана Григорія Наумовця. Ось він там у нас знаходиться, за пультом. Як ви бачите, у нас немає чогось такого, як ейджинг в офісі. У нас дотримуються всі стандарти європейські. Пан Григорій у нас кандидат фізико-математичних наук. Що дуже важливо, він у нас спільно зі мною відповідає за спільний дослідницький простір. Ну і пан Григорій у нас це кластер 4 і програма Євроатом. Пані Юлія Ремінська, вона знаходиться ось нас там. Пані Юлія, підніміться, будь ласка, щоб на вас подивилися. Пані Юлія Ремінська у нас доктор філософії в галузі права. Сьогодні ви бачили, що було в нас 2 спікери по компоненту дії Марії Складовській-Кюрі. Оце є те дітище, за яке відповідає у нас пані Юлія Ремінська. Поза тим, пані Юля у нас ще у кластері 2 є відповідальною особою культура, креативність та інклюзивне суспільство. Сьогодні також з нами онлайн пан Олександр Моїсеєв. Він у нас кандидат юридичних наук, але він у нас спільно з паном Максимом Колісником відповідає за 3-й напрям програми «Горизонт Європа» – це інноваційна Європа. Плюс у нього є ще додаткові навантаження по розширенню та зміцненню партнерства – це реформування та вдосконалення європейської системи досліджень та інновацій. Пан Максим Колісник у нас також є кандидатом наук з державного управління. Пан Максим у нас знаходиться зараз не з нами, він онлайн, але він разом з паном Олександром Моїсеєм – це 3-й напрям і 2-й напрям. Зокрема, ми говоримо про те, що він спільно з паном Григорієм Наумовцем за кластер 4 відповідає, плюс додаткове ще розширення участі та зміцнення європейського дослідницького простору. Пані Таїсія Симочко у нас з нами, прошу подивитися. Підніміться, пані Таїсія. Пані Таїсія у нас має великий досвід роботи в НКП програми «Горизонт 2020», а також вона у нас відповідає за кластер «Перший здоров'я» і за кластер 5 програми «Горизонт Європа». Також у нас сьогодні онлайн працює пані Надія Наумова, це кандидат юридичних наук. Пані Надія у нас відповідає
за кластер 3 – це цивільна безпека для суспільства. За спільну програму і за спеціальну програму вона у нас виключно тільки має в межах повноважень з пані Ольгою Палехою, це Європейський оборонний фонд. І хочу вам також представити ще пані Ольгу Палеху. Пані Ольга, підніміться, у нас з нами тут у залі сьогодні. Пані Ольга у нас кандидатка економічних наук. Пані Ольга у нас відповідає ще поза тим за кластер 3, ну і кластер 5. Жоден офіс не може функціонувати нормально, коли не вибудована архітектура так, що є у складі операційний менеджер. Пані Олена Савіна у нас ці функції виконує, вона знаходиться в нас онлайн, підключена із Києва. І, звісно, для того, щоб ви максимально швидко у найбільш комфортних обсягах отримали інформацію про нашу діяльність, у нас запроваджено 2 посади фахівців з комунікацій. Я хочу вас познайомити з ними. Це пані Юлія Кошик. Пані Юлія, підніміться, будь ласка, вона з нами тут, пані Юлія Кошик. І пан Денис Ніколайчук, це наш модератор, який також працює. Хочу нагадати вам, що станом на сьогодні у нас є вже 3 сторінки в соціальних мережах, ви їх побачите, а також є сайт, який ми вже оперуємо, адмініструємо, починаючи з кінця лютого 2024 року. Короткий план того, що ми робимо. Тут виключно ті заходи, які ми ще не зробили. Сьогоднішній захід був тут у плані, але його вже немає, тому що ми його проводимо, ми його виконуємо. У нас заплановані як навчальні, так і інформаційні заходи, а також є заходи спільні з представниками програмних комітетів і з представниками майбутніх номінованих національних контактних пунктів. Дуже шкода, але через ситуацію, яка зараз в Україні, частина учасників з Одеси не приїхала, вони не можуть приїхати. Частина з тих регіонів, які зазнали бомбардувань, також сьогодні не з нами. Тому ми просто у наших планах зазначаємо, який це буде захід, а програму деталізуємо перед самим заходом, включаючи ваші інтереси та ваші запити. Ми насправді перед тим, як проводити сьогоднішній захід, провели опитування наших колишніх НКП програми «Горизонт 2020». Ми дізналися, враховуючи ваші запити, які ви нам надсилаєте, що вам потрібно, які інтереси у вас з'явилися додаткові для того, щоб правильно скласти програму заходу. Отже, як бачите, у нас тут все до кінця року вже завантажене, але це зовсім не означає, що ми не реагуємо на ваші потреби, на ваші запити, на ваші прохання. В будь-який момент ми готові провести додатково все те, що є поза даним планом. Те, що вас може зацікавити нове, ми запроваджуємо онлайн-консультування за відповідними напрямами та кластерами програми. Перед тим, як ми будемо його проводити, в цілях безпеки, звісно, тому що ми всіх раді будемо бачити, якщо ви до нас завітаєте в офіс у Києві. Це вулиця Бориса Грінченка, 1. Однак безпекова ситуація не завжди дає можливість бути з нами, тому ми онлайн такі консультації запроваджуємо. Що потрібно вам буде зробити? Коли появиться анонс, будь ласка, надсилайте свої питання, щоб ми могли протягом певного часу чітко дати і кваліфіковано відповіді на всі ваші запитання в межах програмних документів, які видаються за програмою «Горизонт Європа». Ну і тут коротка інформація про те, що ми робили. Це зовсім не все описано, а виключно те, що може вас зацікавити або може бути цікавим для наших стейкхолдерів. Зверніть, будь ласка, увагу, по структурі ви вже знаєте, що нас сьогодні 13. Ми така чортова дюжина, але досить потужна дюжина. Одну особу ми хочемо ще собі знайти. Достатньо високі кваліфікаційні вимоги. Про сторінки у соцмережах вони в нас є. Наголошую, що у наші сторінки у соцмережах виключно для інформування. Для того, щоб ми могли з вами проводити листування, ми створили відповідну базу стейкхолдерів. Ми просимо вас офіційно звертатися на нашу поштову скриньку. Я поясню чому. Ось, зверніть, будь ласка, увагу на цей показник. Ми надали відповіді на 81 письмову вашу заяву з проханням проконсультувати. Але це не означає, що це тільки 81 був запит. Надходить запит, ми даємо на цей запит відповідь. За цим запитом повторний запит, ще інші питання. І так аж до кінця, якщо це помножити на 5, інколи на 7, інколи на 3,
Поки ми не вирішимо ваші питання і ви не напишете, що ви отримали повністю відповіді на них, ми його не закриваємо. Якщо ви порахуєте приблизно, то можна уточнити і порахувати, скільки ми потратили часу для того, щоб бути вам корисними, і ми вчимося у вас. Ми вдячні, що ви запитуєте. Ми також підвищуємо кваліфікацію свою на тренінгах, на навчальних курсах. Щодо бази стейкхолдерів, ви знаєте, що ви всі попадете в цю базу стейкхолдерів і будете отримувати розсилку. Ми вже це практикуємо декілька місяців для того, щоб потенційні учасники і вузька цільова аудиторія отримувала ту інформацію, яка є вам потрібна і корисна. Але це не означає, що ви не можете користуватися іншими інформаційними ресурсами, нашим сайтом, нашими сторінками в соцмережах, де ми ще більше інформації будемо поширювати. Ну і сьогодні говорили наші колеги з Грузії, з Молдови, дякували нам за те, що ми їх залучили до заходу. Ми також їм вдячні за те, що вони долучилися. За цей короткий період нам вдалося взяти участь у більше ніж 40 партнерських заходах. Це дуже і дуже багато, як на навантаженість, яка у нас є. Ну і про наше навчання. Так, ми навчаємося, як я сказав. З нами проводять тренінги представники Європейської комісії. Ми залучаємо наших стейкхолдерів. Ми вдячні нашим партнерам з Польської академії наук, які для нас провели відповідні тренінгові заняття. Вдячні всім тим, хто дбає про те, щоб ми могли поділитися своїми знаннями, як правильно брати участь у програмі «Горизонт Європа», починаючи від пошуку конкурсу, завершуючи тим, що ми вже можемо описувати ваші історії успіху. Це наші контакти, їх можна знайти скрізь. І, як завжди говорять, найвище мистецтво модератора, яким є Денис Ніколайчук, привести всю нашу аудиторію вчасно до обідньої перерви. Я думаю, що я вклався. Пане Денис, вам мікрофон. Пане Ігорю, дякуємо вам за представлення. Колеги, чи маєте ви питання до пана Ігоря? Не маєте. Добре, тоді я хочу сказати, що ми підійшли до завершення першої робочої частини сьогоднішнього дня. Я на цьому наголошую, тому що після обіду буде друга частина робоча. Вона буде значно коротшою, але не менш цікавою, тому що, як пан Ігор сказав, ми для вас розповімо про програму КОСТ, про програму Erasmus+, про Український національний офіс інтелектуальної власності, про IT Community Hub. І після цього, і в принципі зараз, під час обідньої перерви, ми з вами можемо поспілкуватися, познайомитися, ви зможете задати свої питання, які вас зацікавили. І ми дуже вас просимо і заохочуємо цю частину також разом з нами провести. Зараз я вас дуже також попрошу повернути гарнітури туди дівчатками на переклад. І welcome на обідню перерву. Колеги, наголошуємо, що наша обідня перерва до 14:45.
Панове, будь ласка, буквально хвилинка, і ми будемо розпочинати. Панове, 15:00 на годиннику. Дуже приємно бачити, що ви залишились. Це говорить про те, що ті програми, про які ми будемо зараз говорити, вони є актуальними, цікавими. Також особисто для мене дуже приємно було спостерігати, що ми вже з вами так в неформальній обстановці перезнайомилися, побачили один одного, вже налагодили якісь певні контакти, і запевняю вас, що наш офіс, я впевнений, що представники, наші гості, які тут присутні, вони всі відкриті до співпраці, радо допоможуть вам, чи можуть, і ми сподіваємося, що ця робота принесе дуже хороші плоди як для вашої конкретної роботи, так і для розвитку України загалом. Отже, йдемо по програмі. І я запрошую до слова пані Оксану Бережну, керівницю експертної групи з питань розвитку інновацій Директорату науки та інновацій Міністерства освіти і науки України, національну координаторку Європейської асоціації КОСТ в Україні, представницю програмного комітету Європейська інноваційна рада та європейські інноваційні екосистеми програми Горизонт Європа. Пані Оксано, надаю для вас слово.
Так, дякую. Єдине, що зразу попрошу організаторів, я намагаюсь поширити презентацію, але не вдається. Так, зараз, Поки хвилинку. що потрібен доступ. Пані Оксано, спробуйте, будь ласка, ще раз. Ви маєте мати доступ до поширення екрану. Мгм. Немає. Чомусь я не можу поширювати контент у WebEx. Там має бути опція Share на екрані. Опція є, опція не відкривається, тому що Allow WebEx to share your content, і в мене він дозволений, але не далі не пускається віконце. Тобто ви ніяк не зможете відкрити. Ем, Дивіться, варіант опція, ви можете надіслати презентацію для нас, ми зможемо її самостійно поширити. Давайте зараз так тоді зробимо. Так, добре, тоді для Ігоря Відтягувати Михайловича, будь час? ласка. Так. Угу. Секунду. Так, ну, тоді 2 хвилинки ми зараз це зробимо. Неможливо, так? Там ніяк. В мене немає доступу і прав на поширення. Да. Тоді ми чекаємо презентацію від вас. Угу. Можливо, тому що я зайшла як гість, можливо, є інші опції, як зайти, але я вже надіслала Ігорю Михайловичу. Так, добре. То Зараз ми запустіть перейшли на будь ласка. презентацію. Пані Оксано, можливо, тоді, щоб не затягувати тоді час. поки Так, скажіть, так, починається розпочніть, будь ласка. Так, дякую. Презентації. Дякую. Вітаю всіх учасників, організаторів сьогоднішнього інфодня. Хочу відмітити актуальність взагалі проведення таких заходів, тому що нам дуже важливо, щоб учасники саме української наукової та інноваційної екосистеми повністю володіли інформацією про відкриті можливості, які пропонують наші міжнародні партнери, в тому числі в рамках програми Горизонт Європи, у всіх її колах, які відкриваються, у всіх її напрямках, зокрема, і це стосується асоціації КОСТ, про яку я сьогодні детальніше розповім. Я є національним координатором в Україні асоціації КОСТ, і вам сьогодні розповім про ті можливості, які є для дослідників та інноваторів в рамках її активностей, про вже успішний досвід, про перші результати, про те, що ми змогли за 2 роки повноправного членства України в КОСТ досягти, як ми рухаємося, про те, як вже науковці використовують цей інструмент, і, власне, взагалі про те, як долучитись до цієї ініціативи, тому що ініціатива в першу чергу спрямована на побудову нетворку, тобто співпраці, комунікації, взаємодії між українськими вченими та дослідниками Європи та всього світу також. Зокрема, це працює шляхом побудови і проведення заходів інформаційно-комунікаційних, це і стажування, і тренінгові програми, і відповідні короткострокові наукові місії, які фінансуються в рамках асоціації КОСТ за кожною тематикою. І що взагалі відрізняє КОСТ від інших програм міжнародної підтримки, те, що в КОСТі науковці самі формують тематику, яку пропонують відкрити на наступні 4 роки. В КОСТі це називається «Дія», і «Дія» відкривається на 4 роки під конкретну наукову тематику, і головні критерії для того, щоб ця тематика змогла забезпечити побудову мережі. Пані Оксано, перепрошую, так, є вже ваша презентація, можемо її переключати. Так, дякую. Можемо тоді до наступного слайду переходити. Дякую. Ось, і на цьому слайді ви якраз, власне, можете побачити про те, як ми вже рухаємося. З 30 березня 2022 року ми є повноправним членом асоціації КОСТ, і в нас вже є досить значний залучений бюджет. У нас відсоток дій за участі України значно збільшився. Ви можете побачити динаміку, яка була з 2018 року, і те, що вона практично до 2022 року не змінювалася, але з 2022 року станом на зараз це вже 44%, тобто в 2 рази ми збільшили активність України в асоціації КОСТ. У нас вже є лідерські позиції в діях, це в 5 діях, і маємо багатьох учасників робочих груп, це 345 осіб. І можна наступний слайд.
Дещо також щодо там статистики і наших результатів. На цьому слайді ви можете побачити назви тих дій, де ми займаємо лідируючі позиції. Що це означає? Що Україна максимально представлена в цих діях за цими тематиками і також має позицію лідера, тобто в керуючому комітеті саме українські представники відповідають за розподіл фінансування, за формування основних завдань, за дизайн тих заходів і тих інструментів підтримки, які будуть виділятися цією дією. Можна далі наступний слайд. Також щодо участі в 2023 році в заходах, це були короткострокові наукові місії, 10-25 стажувань і участь в 2 тренінгах, і навіть 1 тренінгова школа відбулася на території України. А в 2022 році у нас такого показника не було, власне, через безпекові питання, але в 2023 вже вдалося це організувати. Тому навіть в таких надскладних умовах ми починаємо інструменти асоціації КОСТ використовувати і впроваджувати і на території України. Можна на наступний слайд. Отже, взагалі, які переваги участі в цій програмі? Перш за все, це наукові переваги, це доступ до наукової, науково-технічної інформації, це доступ до трендів та результатів досліджень, над якими працює Європа, це побудова тісної взаємодії та нетворкінг, це кар'єрні можливості, тому що в КОСТ є опція пропонувати, які є відкриті вакансії в самій асоціації. І дуже багато дослідників цим також користуються. Зокрема, це стосується тих, хто зараз тимчасово за межами України, тому це хороша теж опція. І, звичайно, фінансова підтримка. Всі дії, активності, які проводяться, вони передбачають надання фінансової підтримки, а якщо ви представляєте Україну і є членом керівного комітету, то всі ваші відрядження також оплачуються в рамках асоціації КОСТ. Щоб детальніше дізнатися, ви бачите на слайдах 2 QR-коди. Перший – це для того, щоб відвідати взагалі веб-сайт КОСТ і детальніше ще почитати. І наступний – це вже щоб створити КОСТ-аккаунт, що я всім рекомендую. І далі розповім, що це взагалі дасть вам як науковцю, якщо ви там зареєструєтесь. І наступний слайд. Отже, в КОСТі є 3 формати участі. Перше – це як учасник відкритої дії. Це, тобто, уже 2 країни, бо заявку на відкриття дії подає 2 головних країни, перший аплікант і другий, але який далі доформовує консорціум, загалом має бути 7 країн. Відповідно, ця дія вже є відкритою, і ви можете до неї долучитись на будь-якому етапі. Вам потрібно лише знайти її за ключовими словами і за ключовим інтересом в вашій науковій сфері, передивитися детальніше її завдання. Якщо вам цікаво, тоді до неї долучатися. Друга опція – це як аплікант заявки на новий проєкт, тобто на відкриття нової дії. Про це також розповім детальніше, тому що це вже подання заявки, формування консорціуму, який буде подавати разом з вами. І, власне, це відбувається на порталі також ЄПОСТ, де розміщена вся детальна інформація по заповненні заявки. І якщо потребуєте допомоги в її заповненні, також можете звертатись до мене. І третя опція – як експерт з оцінки поданих заявок. І тут є 2 варіанти. Ви можете оцінювати також ті дії, які подані як пропозиції на відкриття, а також можете оцінювати звіти за результатами взагалі вже виконання цієї дії. Можна наступний слайд. Тепер детальніше про опцію учасника уже відкритих проєктів. Тобто ви заходите на сайт КОСТ, знаходите цікаву для вас дію тематику. Вони бувають або досить загальними, або бувають дуже точковими. Теми є представлені в усіх галузях. Це і біотехнології, і медтехнології, це і соціогуманітарні напрямки, це і прикладна, і фундаментальна наука. Абсолютно немає ніяких обмежень, тому що формують її самі дослідники, формують її в рамках свого інтересу, і вона отримує позитивну оцінку тоді, коли дослідники при поданні заявки можуть показати, що ця тема цікава в багатьох країнах, і вони зможуть будувати широкий нетворк, тобто в широку співпрацю, і чим більше вчених туди буде залучено, і чим більше вчених працюють над цією темою,
тим більший шанс на успіх в проходженні такої заявки, ну і далі в імплементації самої дії та її завдань. Завдання, дії і заходи, які пропонується проводити на першопочатковому етапі, коли взагалі виграна тільки заявка, і далі формується план її роботи. Все це визначено в меморандумі. Меморандум розміщений на сторінці дії. У розділі Browse Action можете вибрати конкретно її і далі побачити в вкладочці Action Details. Перша опція – це меморандум. Ви з ним ознайомлюєтесь, бачите завдання, бачите цілі, які ставлять перед собою країни, які подали заявку, і далі завдання, і чи вам це цікаво досліджувати, чи ви можете до цього долучитися, і в якій ролі, і далі тоді ви вже визначаєте вашу контактну особу в залежності від того, в якому форматі ви хочете до неї долучитись. І можна наступний слайд. І, власне, варіантів долучення до вже відкритої дії є також 3. Ви можете претендувати на призначення вас як члена керівного комітету, тобто МС від України. Для цього вам потрібно сконтактувати з національним координатором, тобто зі мною, і вам потрібно розуміти, що ви досить глибоко володієте цією тематикою і зможете забезпечити формування великої взаємодії і залучення багатьох науковців саме з України до роботи над цією тематикою. Далі наступний варіант – це учасник робочої групи. В кожній дії є до 6 робочих груп. Ви можете також на слайді побачити, як це виглядає взагалі на сайті. Ви можете обрати будь-яку з робочих груп і подати через сайт заявку та долучитись до неї. Тоді вашу кандидатуру розглянуть на черговому засіданні виконавчих керівників цієї дії, і її в разі успішного проходження і затвердження вас повідомлять та будуть долучені до активності цієї робочої групи. Робочі групи, вони дещо просто звужена тематика за напрямами відповідно загальної дії. І третій варіант – це учасник активності дії. Тобто ви можете брати участь у грантах на конференції, можете виступати як їх учасником, так і пропонувати себе в ролі організатора конференції, можете брати участь у тренінгах, воркшопах, короткострокових наукових місіях, стажуваннях, які проводяться і фінансуються в рамках цієї дії, всі опції, які нею пропонуються. Для цього вам потрібно відвідати веб-сайт дії, тому що кожна дія має ще свій веб-сайт, на якому детальніше розміщує всю інформацію про ці активності. І для цього вам потрібно сконтактувати з головою дії. Ця інформація розміщена на сторіночці дії, ви можете побачити її також на слайді, як це виглядає, і або з представником в виконавчому комітеті від України. Єдине, що тут звертаю увагу, наразі ця опція не буде працювати, тому що в умовах війни прийнято рішення, що інформація про українських учасників на веб-сайті не буде розміщена, тому що там доволі детальна інформація зазначається про особу, її контактний телефон, імейл, а також адреса установи, в якій вона працює. Тому в цілях безпеки ця інформація поки закрита. Тому, якщо ви хочете дізнатися, чи є в цій дії особа, яка призначена МС, ви контактуєте зі мною. І можна наступний слайд. Далі опція апліканти заявки. Це дещо складніший процес. В нас ще немає успішного досвіду в Україні заявок, які були подані в якості першого апліканта, тобто головного апліканта. В чому різниця між головним та вторинним аплікантом? В тому, що, власне, головний аплікант отримує бюджет весь і далі ним уже розпоряджається між іншими учасниками дії. Але у нас вже є успішний досвід, де Україна є вторинним аплікантом, тобто вона теж володіє повністю всіма правами щодо формування адженди самої дії, щодо формування завдань, заходів, розподілу бюджету, участі в організації заходів тощо, але як вторинний аплікант. Взагалі процес подачі він є одноетапним, заявка подається онлайн, розміщена на веб-порталі загальна інформація та технічний додаток щодо заповнення заявки.
Головне, щоб заявки фокусувались на наукових та технологічних перевагах, розвитку та нетворкінгу, і заохочуються дуже мульти- та інтердисциплінарні заявки. Таким чином, ви можете показати, що ви більше науковців можете заохотити до участі у вашому нетворку. І наступний збір заявок відкрито до 23 жовтня 2024 року, тобто майже до кінця жовтня цього року ви можете подавати заявку. І можна наступний слайд. Також є ще опція подачі як експерта, і це пов'язано з тим, що я звертала увагу, що всім потрібно перейти і створити кост-аккаунт, тому що таким чином ви стаєте видимим дослідником для європейського нетворку дослідників і для світового також, тому що багато країн беруть участь в ініціативах асоціації КОСТ, які не є членами Євросоюзу, тому це хороша опція для того, щоб занести себе на карту і бути запрошеним не лише як експертом, але й як потенційно партнером на створення інших заявок в інших проєктах. Але що дає ще експертиза сама? Експертиза в рамках КОСТ є двох видів. Як я казала, це на етапі оцінки заявок на відкриття нових дій і на оцінки результатів вже дій, які завершили свою роботу, яка здійснювалась протягом усього терміну її існування. Власне, ця робота є оплачуваною і досить часто проходять на експертизу проекти, проходять на експертизу українським дослідникам. Для цього вам треба правильно заповнити форму про себе як науковця, зазначивши сферу ваших досліджень, зазначивши основні ваші праці. І це досить гарна теж опція для того, щоб зрозуміти, як відбувається експертиза, зрозуміти, як правильно писати заявки, тому що це, власне, теж доступ до того, як ці заявки написані, і ви можете це також побачити і, власне, далі використати для того, щоб підготувати свою заявку, тобто знайомитись більш детальніше з формою також. І загалом КОСТ потрібно використовувати як першу вхідну таку базову точку для того, щоб знайти партнерства для майбутніх проєктів в рамках програми «Горизонт Європа», тому що всі вони також пов'язані з тим, що потрібно формувати консорціум, знаходити партнерства, потрібно, щоб вас запрошували, тому, власне, КОСТ для цього і працює. Тому всім рекомендую детальніше з ним знайомитися. У нас вже хороша динаміка і збільшення інтересу до цієї програми. Це свідчить, що вона дійсно працює. Ми також регулярно проводимо інформаційні дні, робимо більш детальні, де проговоримо, як подавати заявку, запрошуємо вже наших дослідників, яких це вдалося, також представників виконавчих комітетів, щоб вони поділились більш детальніше досвідом, як це працює, коли ти представник керуючого комітету, які у вас функціонал та завдання, скільки це займає часу і які преференції це дає. Тому слідкуйте також за інформаційним повідомленням щодо асоціації КОСТ. Також часто, можна наступний слайд, в інформаційному інструменті, який у нас називається InfoScience-бот, ми розміщуємо інформацію щодо запитів про пошук партнерів для відкриття і подання заявок. Досить часто у нас міжнародні партнери, взагалі як це працює, інші національні координатори країни звертаються до мене і просять надати мені авторські колективи або конкретних науковців, які працюють за цією тематикою в Україні, щоб їм запропонувати долучитись до спільної роботи. І, власне, цю інформацію ми пропонуємо або на InfoScience-боті, або точково знаємо, хто в Україні займається цією тематикою, і вже надсилаємо детальну інформацію. Це працює і в зворотньому напрямку. Якщо у вас є тематика, яку б ви хотіли подати, ви можете її також надсилати, і я таким чином можу з шляхом комунікації з усіма національними координаторами знаходити вам партнерів для подачі спільної заявки. На слайді ви можете побачити мої контакти. Тут і імейл, і телефон. Всі контакти є також на веб-сайті КОСТ, тому, будь ласка, звертайтесь і бажаю вам успіху у використанні інструментів КОСТ. Дякую за можливість проговорити ще раз детальніше про цю ініціативу
і будуть запитання, буду рада відповісти. І всім дякую за увагу. Пані Оксано, дякуємо вам, що ви до нас доєдналися за цікаву презентацію. Колеги, можливо, хтось має питання до пані Оксани. Не соромтеся, давайте. Добре, тоді ми запрошуємо все-таки контактувати. Якщо у вас будуть виникати такі питання безпосередньо до пані Оксани, я впевнений, що вона не відмовить вам у консультації. Пані Оксано, дуже дякуємо вам. І я запрошую до слова нашого наступного спікера, пані Жанну Таланову, заступницю координатора, менеджерку з аналітичної роботи Національного Erasmus Plus Офісу в Україні, координатора національної команди експертів з реформування вищої освіти Є+. Пані Жанно, запрошую вас. Тут в мене так. Вітаю. Давайте я одразу, через те, що я не бачила список учасників, запитаю, хто з вас має досвід участі в Erasmus+. Можете руку підняти? Угу. Меншість. Бо ми звикли до аудиторії, де новачків менше, ніж ті, хто брав участь. Приблизно як в горизонті, десь 70% закладів вищої освіти вже долучилися. Значить, ви відноситеся до тих невеличкої частки, що ще не в Erasmus+. Я хочу сказати, що програма Європейського Союзу Erasmus+ перетинається одразу, тут очевидно, з Горизонт Європа в частині підготовки PhD. Марія Кюрі Складовських, знаєте, цей напрям, який займається підготовкою, стажуванням науковим і так далі, докторів філософії і постдоків, по-нашому, ті, хто вчиться в докторантурі, майбутніх докторів наук. Так само в Erasmus+ є можливість робити проекти, які спрямовані на підготовку PhD, їх мобільність, наукове стажування в Європі. Тобто тут очевидний перетин і така синергія може відбуватися. Що стосується інших напрямів Erasmus+, і де, як ви можете їх використати для того, щоб посилити свій потенціал, зараз коротко поговоримо. Значить, програма Erasmus+ спрямована на кілька напрямів ключових. Це освіта, професійна підготовка, молодь і спорт. Звісно, ми будемо говорити про освіту. Новий етап почався у 2021 році, у 2027 завершиться. До цього терміну нам треба з вами дуже попрацювати для того, щоб також набути нового статусу як країна-член програми Erasmus+, так само, як з Горизонтом свого часу сталося, коли Україна стала асоційованим членом Горизонту. Горизонт спочатку 2020, і тепер і Європа. Новий етап спрямований на от такі зміни, глобальний вплив, так само, як і напрями досліджень в рамках Горизонт Європа. Є спеціальні виняткові заходи під час війни для України, які були створені для закладів вищої освіти, студентів, викладачів. Про них дещо вже згадували попередні спікери, ви чули. Це і підтримка мобільності під час перебування за кордоном наших викладачів, науковців, студентів, аспірантів. І спеціальні більш гнучкі правила залучення до проєктів Erasmus+, так само, як і до наукових проєктів. Більш детально за посиланням, там де ви бачите виділено, це є посилання, і потім ви можете більш детально ознайомитись, коли отримаєте презентацію. Два документи, які регулюють, ну крім законів, звісно, і постанов Кабміну, регулюють діяльність закладів вищої освіти і наукових установ в рамках програми Erasmus+. Це рамкова угода і постанова про мобільність. Тут ви бачите, я ще раз підкреслила те, що ми поки що країна не асоційована до програми, але через те, що ми вже кандидат в члени ЄС, ми точно рухаємося в цьому напрямі і, ну так, приблизно по планам, які озвучило міністерство, до 2027 року ми маємо вже розуміти нашу позицію і провести відповідний моніторинг стану, наскільки ми готові стати асоційованим членом. Тут я хочу підкреслити, крім різних плюсів, є мінус.
мінуси, я б сказала, статусу іншого, тобто члена програми Erasmus+. Бо зараз ми маємо можливість отримувати в рамках грантів обладнання, закупляти обладнання, програмне забезпечення, таке інше в рамках проєктів Erasmus+. Коли ми станемо членом асоційованим, то ми це вже не зможемо робити. Тому всім терміново почати брати участь в програмі Erasmus+, і закупити обладнання, поки є можливість, до 27-го року. Я скажу вам більше, мене лякає не заклади вищої освіти, які зможуть, думаю, нормально інтегруватися через уже хороший досвід і в науці, і в освіті. Але справа в тому, що Erasmus+ охоплює і професійно-технічну освіту, і фахову передвищу освіту, і навіть середню освіту. От як в їх випадку це відбудеться, ця інтеграція, то поки що складно уявити, тому що я якраз з ВЕД працюю, тобто професійною освітою, і бачу, що там готовність дуже низька. Мусимо рухатись. Це загальний контекст тих стратегій Євросоюзу, в яких відбувається реалізація програми Erasmus+, і в Україні, зокрема. Стратегії наші, українські стратегії, які також впливають на ті пріоритети, під які розробляються проекти Erasmus+ за різними напрямами. Окремо хочу зупинитися, привернути вашу увагу на проблему інклюзії. Це пріоритет Євросоюзу, пріоритет програми Erasmus+, і ми маємо зробити все, щоб для нас, для кожного закладу, це також був пріоритет. Законодавство у нас також не готове до розширення цього поняття, у нас дуже обмежені категорії відносять до інклюзивних. Це я вам навела коротке визначення того, хто відноситься до цих категорій з керівництва програми Erasmus+. Тобто їх набагато більше. І це важливо, це цінність Європейського Союзу, рівний доступ до якісної освіти, рівний доступ до всіх суспільних можливостей, всім громадянам, всім особам. І ми маємо це враховувати і змінювати і свою культуру вищої освіти, досліджень, щоб залучати якомога ширше представників цих категорій. Я хотіла б ще раз привернути вашу увагу до такої історії. Ви зараз зрозумієте, що ми, будучи просто партнером країною, маємо майже всі ті ж можливості, які мають всі країни Євросоюзу, як повні партнери програми Erasmus+. Ми маємо, за виключенням буквально там і то, як асоційований, вже нам надали можливість, напрямів до всіх напрямів Erasmus+, ми маємо можливість долучитися, просто всіх. Навіть з преференцією отримати більше коштів, наприклад, на мобільність, бо стипендії для нас, як країни партнера, а не країни-члена програми Erasmus+, більші, ніж для Євросоюзу. І, повторюся, обладнання також ми можемо закупляти, вони ні. Так от, у нас в різних статусах є можливість долучитися до такої кількості різноманітних конкурсів за всіма напрямами Erasmus+. Про це наші європейські партнери дуже часто не знають, це їх не дуже цікавлять, бо вони цікавляться своїми можливостями. Тому ваша задача, якщо є у вас уже партнери з Європи, повідомити їм, що ви можете долучитися абсолютно до всіх напрямів Erasmus+. Бо вони про це не знають і вам не пропонують. А ви можете. Треба про це їх повідомити, розумієте? Ми дуже часто з цим стикаємося, і такі лікбези ми робимо навіть для європейських наших партнерів, університетів, бо вони не знають про це. А ми ж, українці, маємо знати і наші можливості, і їх повідомити нашим потенційним партнерам проєкту. Є два типи конкурсів – централізовані, децентралізовані. Якщо коротко, децентралізовані. Рішення фінансування приймається на рівні країни національними агентствами Erasmus+, це передусім мобільність. А майже всі інші централізовані конкурси – це в
майже всі проєкти передбачають партнерства міжнародні, тобто заклади, організації українські плюс європейські. І тільки Жан Моне може бути монобенефіціаром, тобто просто український заклад подається на цей проєкт, йому ніхто не потрібен як партнер. В усіх інших варіантах обов'язково має бути партнерство, яке складається з українських і європейських університетів і плюс будь-яких інших організацій, які мають свою певну роль в будь-якому проєкті Erasmus+. Обмежень немає. Для того, щоб брати участь в конкурсах, до речі, Горизонт Європа так само, треба обов'язково зареєструватися, отримати 2 коди. Можна один, дивлячись, за який напрям ви хочете взятися, але ми зразу рекомендуємо зареєструватися і там отримати обидва коди. Для того, щоб раптом не ви будете ініціатором проєкту, а вас запросять, щоб ви були готові, що у вас все є формально і ви можете долучитися до будь-якого проєкту, навіть на етапі вже фінішу, прямо перед конкурсом, щоб ви були вже зареєстровані, мали ці коди. Тут є посилання, більш детально ви можете побачити, для чого ці коди, і пройти цю реєстрацію. Також у нас в офісі є спеціальна людина, яка відповідає за підтримку і супровід такої реєстрації. На сайті у нас є контакти і хто це. Можете звернутися і пройти цей шлях, зареєструватися, хто це не встиг. Перший напрям – це мобільність, різноманітна. Віртуальні обміни, які в кінці ви бачите, це нове, не було такого напряму, він з'явився, він передбачає такий мікс. Це може бути і фізична, називається віртуальні обміни, насправді може бути і фізична, і онлайн мобільність, і при цьому передбачається ще і створення, наприклад, освітніх програм, тренінгів і таке інше, на відміну від мобільності класичної, яка передбачає вже існуючу програму, в рамках якої відбувається така мобільність і обміни. Причому, як ви бачите, це можуть такі мобільності бути як для студентів, так і для працівників. Тобто наукових працівників, науково-педагогічних працівників і адміністративних працівників так само. Тобто всі працівники університету або наукової установи можуть брати участь. До речі, маю тут сказати, я буду говорити частіше заклад, насправді наукова установа, яка отримала ліцензію на здійснення освітньої діяльності, по нашому законодавству, як ви знаєте, набуває статусу закладу вищої освіти. Так само і програма Erasmus+ розглядає таку наукову установу. Тобто, якщо у вас є аспірантура принаймні, а у декого ще й магістратура, тобто ви маєте всі права і можливості брати участь в Erasmus+ як одного з ключових партнерів. Мобільність. 2 типи мобільності, більше нам знайомо 171, двостороння, коли ми їздимо в Європу і європейці до нас. Навіть під час війни приїжджають. Ясно, що не в усі регіони, але таке відбувається. І одностороння – це та мобільність Erasmus+, яка існує багато-багато десятки років в Євросоюзі. І вони в рамках своїх оцих проєктів мобільності внутрішніх мають 20% фінансування, які можуть витратити на мобільність для нас. Це коротко інформація про можливості мобільності, який термін і так далі. Фінансовий аспект ви можете на нашому сайті подивитися. Чому це важливо? Тому що будь-які великі проєкти, по мобільності це, як правило, невеликі проєкти. Великі проєкти починаються з маленьких. Тому що великі проєкти, коли багато грошей, вимагають довіри до партнерів. І ця мобільність, фізична або віртуальна, змішана, дає вам можливість познайомитись з вашими потенційними партнерами. Для чого? І для створення нових проєктів Erasmus+, більш великих, там до 1 мільйона, і на те, щоб познайомитись поближче і розглянути один одного як потенційні партнери для
Горизонт Європа. Ну, крім всіх інших можливостей. Фізичний, ми сьогодні про це говорили, фізичний контакт, ця комунікація неформальна, вона створює ці умови додаткові. І ви знайдете таких партнерів, які вам довіряться, які вас запросять в проєкт, а надалі і до вашого проєкту також долучаться. Тому мобільність дуже важлива. Як ви бачите, для студентів і аспірантів вона є. І є окремо для аспірантів те, що я вам казала вже, де ми точно перетинаємося з Горизонт Європа, це в частині підготовки PhD. Будь ласка, скористайтеся цими проєктами, вони не вимагають від вас багато зусиль, вимагається тільки партнер. І для мобільності простіше знайти партнера, навіть якщо ви ще не знайомі. Особливо, якщо починати, ну, тут переваги надаються різними університетами Європи різним категоріям. Хтось більше просить, давайте обміни викладачів, а хтось студентів або аспірантів. Тут уже ви будете вирішувати. Головне почати. Ну, до речі, да, там якраз я привернула вашу увагу, ви прочитали, поки я говорила, для чого ця мобільність може бути використана. Не просто ви приїхали, відбули своє стажування. Ви маєте, ну, якусь промоцію зробити вашого університету, факультету, інституту для того, щоб залучити потенційних партнерів. Я показую весь спектр напрямів, по кожному напряму кілька конкурсів, але таким болдом виділені ті, які цікаві саме в контексті синергії з Горизонт Європа. Перше – це розвиток потенціалу у вищій освіті. 3 напрями, один з них новий, це перший. Це для новачків. Вони менші, ці проєкти, але якраз сфокусовані на тому, щоб залучити новеньких. Другий – це класичний проєкт розвитку потенціалу. І третє – це проєкт структурні реформи. Це великі проєкти, які спрямовані на національний, навіть регіональний і міжрегіональний вплив. Проєкти Жан Моне – це також дуже прості проєкти. Оці самі монобенефіціари, коли вам не потрібен партнер, він може бути, але не потрібний. Ви самі можете цей проєкт підготувати і податися і отримати грант. Жан Моне проєкти спрямовані на євроінтеграцію. Це європейські студії в різних сферах. Європейські студії в праві, значить, в IT, в навколишньому середовищі, в хімічних дослідженнях, де хочете. Будь-який напрям. Вивчається європейський досвід, узагальнюється, це, тобто дослідження певне відбувається, і створюється курс підготовки за цим напрямом, який ви обрали. Це Жан Моне проєкти. Їх 3 типи, я не буду так коротко, от загальний погляд такий. Деталізація, хто зацікавиться, будь ласка, можете звертатися і на сайти до нас, ми вам роз'яснимо. Erasmus Mundus – це спільні проєкти магістерські, спільні програми магістерські. Разом з європейськими проєктами у нас вже є досвід, у нас є університети. Піонером була Могилянка, які такі магістерські спільні програми вже реалізують. Ну от невеличкі характеристики великих проєктів розвитку потенціалу. Перший, те, що я казала, для новачків. Це новий підхід для того, щоб залучити тих, хто має дуже обмежений досвід, наприклад, тільки один проєкт з мобільності або жодного. І надається можливість завоювати довіру європейських партнерів, українських партнерів і перейти на наступний етап великих проєктів. Це другий тип партнерства для розвитку вищої освіти. Ну і структурні проєкти, які до 4 років відбуваються і до 1 мільйона євро отримують. Комбінація 2 українських заклади плюс 2 європейських з 2 різних країн – це мінімум. А до такого партнерства для цих проєктів долучаються будь-які організації, підприємства, громадські, ну, немає обмежень абсолютно, аби була визначена їх роль.
проєктів. І таким чином треба сказати, що в будь-яких проєктах Erasmus+, і Capacity Building на Higher Education також передбачається компонент дослідження, тому що реформування вищої освіти, вдосконалення, модернізація вищої освіти неможливо без досліджень. Вища освіта і дослідження дуже пов'язані. Сама вища освіта за своєю природою не може існувати без науки. Тому, як правило, хто вже долучився, знає, в рамках розвитку потенціалу вищої освіти команда проводить і дослідження. Причому, як правило, це перший пакет, перше завдання – провести дослідження в певній сфері, за якою цей проєкт відбувається. І, відповідно, публікації спільні з європейськими партнерами, програми спільні, монографії і так далі, і так далі. Більше того, навіть створення наукових журналів також є в досвіді проєктів. Тут я перерахувала ті можливості, які вже озвучила, ви можете ознайомитися. І останній пункт – це обладнання як інструмент для навчання і досліджень. Тобто будь-яке обладнання, яке закупляється в рамках проєктів CBHE, розвиток потенціалу вищої освіти, звісно, це сучасне обладнання або програмне забезпечення, яке передбачає навчання на цьому обладнанні. Але, як правило, обладнання такого гатунку, сучасне обладнання, використовується і для досліджень. Просто в рамках Erasmus+, фокус на вищу освіту спочатку або освіту, а потім дослідження. В Горизонт Європа спочатку дослідження, а потім це ви імплементуєте в рамках освітніх програм. То ви також можете продумати, яке саме обладнання може бути. Тут цифрове обладнання, як приклад, пропонується, але це може бути і фізичне обладнання. До речі, ще згадала, КПІ закупив давненько вже, навіть до ковіду, обладнання і створював мікросупутники і деякі там розробки, які в безпілотників використовували, нам це демонстрували. І зараз, бачите, все життя так повернулося, що ці напрацювання в рамках проєктів розвиток потенціалу зараз стали дуже актуальні. Що ще? Які ще є можливості? Це створення партнерств, також про них згадували, партнерства з європейськими закладами і альянси університетів. Тут також є певний компонент досліджень, безумовно, і є компонент партнерства і знаходження тих партнерів, з якими ви далі можете створювати наукові проєкти. До речі, навпаки відбувається. Познайомилися і співпрацювали в рамках горизонту, а потім вже створювали освітні проєкти, великі проєкти Erasmus+. Це також чудова можливість для того, щоб рухатися в європейський дослідницький простір. Приклади, на що можуть бути спрямовані альянси або партнерства співпраці. Також передбачається створення інновацій на обладнанні спільного використання в якихось провідних університетах, які є партнерами альянсу, наприклад. Спільні дослідження і так далі, і так далі. Взагалі-то Erasmus+ і Горизонт Європа створювалися для того, щоб така синергія відбувалася, щоб наука посилювала вищу освіту, а вища освіта продукувала майбутніх молодих вчених. Які статті витрат? Ви можете побачити по мобільності такі витрати, і звертаю вашу увагу на інклюзію. Є додаткове фінансування для людей з обмеженими можливостями спеціально, щоб відбувалася оця сама інклюзія, щоб залучати таких людей, вони отримували рівні можливості. І проєкти співпраці, великі проєкти таким чином фінансуються за робочими так званими пакетами. Також сьогодні згадувалося такий принцип проєктів, проєктного менеджменту. Також можуть бути закупівлі
і послуг по субпідрядам, якщо це передбачено проєктом. Ну і знову ж таки обладнання, книжки, забезпечення і таке інше, і таке інше. Можливо, ми сьогодні обговорювали навіть, я це уточню, наприклад, така стаття, як оплата оформлення інтелектуальної власності. Наскільки я пам'ятаю, це можливо, ну не буду стверджувати 100%, ми це уточнимо. Ну і Жан Моне, про який я згадувала, передбачає дослідження в першу чергу. Там і конкурс відбувається схожий на Горизонт Європа. Конкурс CV, конкурс досягнень того, хто подає. Бо подає університет, але в особі там провідним має бути науковець, який цей проект Жан Моне буде реалізовувати. Ну і тут я хочу ще сказати таку історію, не знаю, чи ви вже в курсі, що проекти співпраці, про які я згадала, CBHI, і Жан Моне вже будуть враховуватися як індикатори у формулі фінансування. От про горизонт такого поки що немає, але я думаю, офіс запрацював, зараз також щось зміниться. Ну і тут коротко про мобільність і різні кількісні показники, які є на сьогодні. Яка кількість закладів вищої освіти і наукових установ долучилися до тих чи інших проєктів, як ви бачите. Достатньо багато людей і на мобільності, і в різних проєктах бере участь з України. Ну і дуже коротко, не детально, але коротко про те, що треба зробити для того, щоб стати еразмусовцем. Це треба спочатку зареєструватися, про що я сказала вам, так? Далі зрозуміти, які проєкти, що вам потрібно вашому закладу, розробити певне дерево таких проблем і знайти відповідь на те, яку з цих проблем ви хочете вирішити, і звідси написати ті очікувані цілі, які ви закладаєте в проєкт. Розробити такий проєкт, таку ідею, ми її називаємо Project Concept Note такий, бажано логіко-структурну матрицю також, тобто ваші завдання, індикатори, якими ви будете вимірювати досягнення тих чи інших завдань. Ну і подати знайти партнерів. Пошук партнерів, до речі, можливий на порталі, де ви будете реєструватися, і можна також скористатися базами проєктів, які у нас на сайті є. Всі проєкти за участю українців, CBHI, є у нас на сайті. Ви можете подивитися, хто чим займався, які партнери європейські і українські робили ті чи інші проєкти, які мають результати. Ну і основні такі документи, які треба використовувати при підготовці проєкту, вже ближче до конкурсу вони стануть актуальними. Конкурс, як правило, оголошується по Erasmus+ у листопаді, і деякі напрями, наприклад, мобільність, можуть запускатися протягом року. Ну і ще ресурси також можете використати для себе, ресурси, різноманітні професійні мережі, які також допоможуть і в визначенні з проєктом, і з пошуком партнерів. Ну, наприклад, окремо взагалі є портал пошуку партнерів. Знову ж таки, на нашому сайті також у нас є шаблон, ви можете його заповнити і також шукати партнерів, або вони вас знайдуть через наш сайт для проєктів. Ну і звісно, що у нас це все активні, як ви бачите, посилання, ви зможете скористатися. Є рекомендації окремо для виконавців проєктів. Я думаю, що Офіс Горизонт Європа і ті, хто долучиться до виконання проєктів Горизонт Європа, зможуть скористатися цим розділом для виконавців проєктів в тій частині, яка стосується національного законодавства. Тому що проєкти реалізуються, контент різний, спрямування різне, освіта і наука,
Але національне законодавство, в першу чергу, фінансовий аспект, воно однакове. То ми розробили такі буквально методичні рекомендації, що вам треба зробити, як подолати ті чи інші виклики, і вони у нас на сайті є. Ну і плюс, звісно, ми раніше Горизонт 2020 також консультували, бо офісу не було, щодо фінансових викликів. Тут також всі наші контакти, будь ласка, звертайтеся, нашої команди контакти на сайті є, навіть з мобільними телефонами, включно зі мною. Якщо є конкретні питання, будь ласка, звертайтеся, ми готові вам допомогти відповісти на них. Пані Жанно, дякуємо вам за таку цікаву, корисну інформацію. Колеги, чи є у вас питання до пані Жанни стосовно цього? Так, пан Іван, так, маєте питання? Так, будь ласка. Там на презентації, де ви показували графік колів, там вже всі дедлайни позавершувалися, крім одного травневого. Да? Тому треба чекати листопада, поки будуть нові коли, так правильно зрозумів? Колеги, можливо, ще хтось хоче щось уточнити? Так, будь ласка. Постанова Кабінету міністрів, формульне фінансування, там було вказано, наскільки я пам'ятаю, лише К2 і К3. Який нормативний документ говорить про те, що Жан Моне теж враховується в формульному фінансуванні? Дуже таке практичне питання, вибачте. Все в цій постанові, насправді. Так К3 є, Жан Моне. Да. Ну, це К3, фактично. Ну, давайте уточнимо. Ми подавалися, давали всі матеріали на запит міністерства, саме по Жан Моне також. Ну, в першу чергу CBHI, зрозуміло. От, по Жан Моне також. Можливо, в останній момент щось виключили. Я ще не дивилася постанову і не ставила це питання. От, ну, мені, вроді, підтвердили, що Жан Моне і CBHI включені. Окей, добре, з'ясуємо, але загалом то передбачалося саме так. Можливо, Жан Моне не буде, тоді тільки CBHI. Хоч конкурси будуть в листопаді, я всім раджу починати зараз, тому що пошук партнерів і формування спільної проєктної заявки займає час. Не відкладаємо. Можливо, ще хтось хоче щось уточнити? Немає, так? Добре, добре, все одно дякуємо. Пані Жанна, дякуємо вам за презентацію, за інформацію цікаву, таку насичену, живу. Так, йдемо далі, і до слова я запрошую пані Ольгу Кронду, начальницю Департаменту розвитку інновацій Українського національного офісу інтелектуальної власності та інновацій, представницю програмного комітету Європейська інноваційна рада та Європейські інноваційні екосистеми, програми Горизонт Європа, і також пані Галину Штогри, начальницю відділу координації грантової діяльності Українського національного офісу інтелектуальної власності та інновацій. Ви будете так по черзі, правда? Так, добре, тоді надаю мікрофон. Добрий день, шановні учасники. IP-офіс радий вітати вас сьогодні в Львові. І сьогодні ми надзвичайно раді, що наша співпраця з Офісом Горизонт Європи набуває все нових меж. І насправді у нас місія одна для того, щоб наша держава все ж таки була не тільки міжнародно видима з тих обставин, з яких би нам, напевно, не хотілося б, а те, щоб ми справді була інноваційна Україна. Отже, ми, секундочку, є, так. Ми абсолютно нова державна організація, Український офіс національний, верніше, Український національний офіс інтелектуальної власності та інновацій. У нас відбулася реформа в 2022 році, і на сьогоднішній день це абсолютно нові сервіси, нові послуги від державної організації, які на сьогоднішній день можуть отримати заявники. І в нас UkrNAV – це абревіатура, або, як ми називаємо себе, IP-офіс. Він більш співзвучний з міжнародним таким, напевно, термінами. І ми є міжнародний пошуковий орган, орган міжнародної попередньої експертизи. Ми досить тісно співпрацюємо з Всесвітньою організацією інтелектуальної власності, яка є однією з установ ООН. І в нас є 3 міжнародні проекти безпосередньо від них.
Це IP-медіація на сьогоднішній день. В IP-офісі створений центр медіації та посередництва. І ми віримо, що все ж таки медіації бути в Україні. Це дієвий альтернативний вид вирішення спорів. Звичайно, не завжди поки наше суспільство готове до цього, але ми повинні рухатись в цьому напрямку. Інший проєкт – це у нас IP-академія, знову ж таки міжнародний проєкт, і ми вбачаємо велику місію в просвітницькій діяльності стосовно інтелектуальної власності, щоб ми не були в списках 301 і в сфері порушників, в сфері інтелектуальної власності. На сьогоднішній день такий список по нам не ведеться, але прийде час, коли знову ж таки нас будуть оцінювати по цим рейтингам, і нам, звичайно, не хотілося б бути поруч з країною-агресором в цих списках. І більш того, у нас є досить такий ефективний механізм від ВІІВ – це центри підтримки технологій та інновацій, які ми відкриваємо в закладах вищої освіти, в наукових установах, навіть при торговельно-промислових палатах і інших учасників інноваційної екосистеми. І приємно бачити сьогодні навіть із присутніх ті заклади вищої освіти, в яких діють такі центри. І знову ж таки, це міжнародний проєкт, це доступ до бази даних, тобто це ті можливості, які нам надають міжнародні партнери для того, щоб ви в університеті могли, один із таких простих переваг наведу, 2 бази пошукові, де ви можете робити ось такий попередній пошук в себе в університетах. І останнє – це те, що ми в липні, уже в період повномасштабного вторгнення, був знову ж таки оновлений наш меморандум між Всесвітньою організацією інтелектуальної власності, що свідчить про, звичайно, підтримку цієї сфери міжнародної спільноти. Назад, вибачте, напевно, сюди. Якщо можна допомогу, бо я пересходжу. Дякую. IP-офіс, він досить тісно співпрацює з Національним фондом досліджень України. У нас був підписаний меморандум, в рамках якого на слайді ви бачите основні такі ключові меседжі, по яким ми співпрацюємо. Наше керівництво було залучено до відкриття Офісу Горизонт Європи. І, звичайно, всі питання, які стосуються просвітницької діяльності, стосовно інтелектуальної власності та інновацій, стосовно, коли відбувається ось ця науково-експертна та науково-консультаційна діяльність, питання стосовно об'єктів інтелектуальної власності, звичайно, закриваємо ми. Тому що ми є єдиним реєстраційним органом в Україні і, звичайно, опікуємося, це наша головна місія стосовно інтелектуальної власності. Так само трансфер результатів наукових досліджень, щоб відбувався ось цей уже трансфер в реальний сектор економіки. Оскільки ми є державна організація при Міністерстві економіки, ми опікуємося саме якраз реальним сектором економіки. І що ми робимо на сьогоднішній день? Це такі унікальні можливості, тому що якщо до реформування ми були лише таким реєстраційним органом, але на сьогоднішній день ми прекрасно розуміємо, що просто реєстрації замало. Замало, щоб ми просто отримали патент чи свідоцтво, і ці документи охоронні просто лежали десь на поличці чи висіли в когось на стендах. І, звичайно, ці охоронні документи повинні працювати. Вони повинні працювати на наших науковців, на наших розробників, щоб відбувалася ось ця комерціалізація, щоб у нас відбувалася синергія науки і бізнесу, так? Тому що у нас досить часто ви є представниками наукової спільноти, і ви це, як, напевно, найкраще знаєте, що у нас ось ця синергія на досить поганому рівні. У нас бізнес не обізнаний про ті розробки, які у вас є. Інколи ви, як наукова спільнота, теж не цікавитесь, чи ваша розробка потрібна бізнесу, тому що інколи науковець створює якийсь об'єкт,
якусь розробку, а коли виходить на ринок, ми розуміємо, що це не потрібно, що це запит суспільства немає на цю розробку. Інколи й такі ситуації бувають. Бувають також, коли ніби з'являється в університетах, бо ми тісно співпрацюємо з ними через якраз ці центри наші, і бачимо, що є насправді класні розробки, є класні технології, але вони не захищені. Вони можуть бути захищеними лише, для прикладу, із останніх таких торгівельна марка. І все. І ми розуміємо прекрасно, що коли така розробка потрапляє на ринок, її копіюють, одразу можуть потім реєструвати навіть, тобто порушень відбувається багато. І коли ми доходимо вже в суди, знову ж таки питання, де були раніше, де ось ці превентивні спочатку заходи. Тому знову ж таки це до нашої, вже сьогодні неодноразово говорили про підвищення культури. Ви як представники наукової спільноти, ви вперше повинні бути зацікавлені в тому, щоб у нас відбувалась ось ця культура правосвідомості в сфері інтелектуальної власності, оскільки в університетах, в закладах вищої освіти, наукових установах зароджуються інновації. У вас відбувається ось цей розвиток, і у вас насправді наш потенціал, у вас талановиті студенти, які створюють об'єкти інтелектуальної власності. І якраз задача наукової спільноти підхопити це і набувати, щоб ось далі відбувалася ось ці комерціалізація саме цих об'єктів. І, звичайно, на сьогоднішній день ми не тільки реєстратори. У нас, як ви бачите, ми реєструємо, ми проводимо експертизу цих заявок, у нас є державні реєстри. Навіть на сьогоднішній день є пошукова система СІС, вона є безкоштовною. Хто хоче, може пошукати через розширений пошук, це набагато так цікавіше. Пошукати по назві, наприклад, хочете знайти торгівельну марку, схожу чи не схожу, чи по винаходу, по назві, по ключовим словам. Тобто це досить таки буває цікаво, чи є щось схоже на ринку, чи немає. Так само у нас на сьогоднішній день буде відкриватися апеляційна палата. Це знову ж таки для покращення, напевно, взагалі ситуації для заявників, тому що інколи заявники не згодні з тим рішенням, яке виносить IP-офіс стосовно реєстраційних моментів. І знову ж таки діє апеляційна палата, яка може оскаржувати такі рішення. Знову ж таки ми розвантажуємо суди і розуміємо, що це довго, тому це знову ж таки до ефективного врегулювання. Так само комісія Україна, бо ми досить часто в торгівельних, для прикладу, марках бачимо позначення Україна чи там, наприклад, UA. Наглядова рада, знову ж таки, в попередніх інстанціях наглядових рад не було. Ми на сьогоднішній день відкриті для громадськості і співпраці. Міжнародне співробітництво. На сьогодні представники IP-офісу досить активно виступають на міжнародних аренах і навіть в тих інституціях, де є країна-агресор, і виборюють право на навіть в сфері інтелектуальної власності на міжнародних майданчиках. Далі консультації. Хочу звернути увагу на консультації, тому що в нас насправді діє при IP-офісі цілий відділ консультаційної допомоги заявникам, і досить часто громадськість не обізнана про такі можливості, куди можна зателефонувати, можна прийти і отримати кваліфіковану допомогу з приводу набуття охорони прав інтелектуальної власності. І насправді це можна зробити і без патентних повірених, і без юристів, адвокатів, тобто можна без певних таких кваліфікованих працівників. Деякі, звичайно, об'єкти краще робити з такими вузькоспеціалізованими представниками, але, для прикладу, об'єкт авторського права можна зареєструвати досить швидко і самостійно можна це зробити, так само торгівельну марку. Атестація патентних повірених на сьогоднішній день теж у нас буде відбуватися, тому що представників в сфері інтелектуальної власності не набирали, не проводили конкурси більш ніж 5 років. Тому, звичайно, в цій сфері на сьогоднішній день є такий кадровий голод, не побоюся цього слова. І новий, абсолютно
такий майданчик для комунікації, науки, бізнесу. Це національний IP Innovations Hub. І в рамках його відкриття взагалі в мету закладається це розбудова ефективної інноваційної екосистеми для розвитку та підтримки саме науки, інноваційної діяльності на засадах і саме активної взаємодії усіх учасників інноваційної системи. Це повинен бути такий простір для реалізації всіх креативних ідей. І на сьогоднішній день, як я повторюсь, ми повинні докладати максимум зусиль в умовах, тим паче, повномасштабного вторгнення, для того, щоб на сьогоднішній день відбувалось оце наповнення в державний бюджет. Знову ж таки, ми повинні про це думати. Для того, щоб у нас на сьогоднішній день, ми розуміємо, стався величезний відток людського капіталу. І від нас всіх залежить, яким чином ми зможемо повернути наших людей додому. А для того, щоб це зробити, звичайно, не примусом, ми повинні створити такі гідні умови для того, щоб їм хотілося жити, розбудовувати Україну. І, звичайно, це є майданчиком для співпраці з інвесторами, підтримка інноваційного потенціалу регіонів, розвиток інноваційного середовища для бізнесу. Тому завдань досить багато. І, звичайно, зараз ще наступний слайд. Ми співпрацюємо з усіма, по суті, учасниками інноваційної екосистеми. Від винахідника, як ви бачите, інноватора, до МСП, до громадських об'єднань, і так само і з інвесторами. І вбачаємо ось цю синергію між усіма учасниками інноваційного процесу. Так, не завжди це відбувається так, як би хотілося, зважаючи на наші реалії. Але на сьогоднішній день в рамках національного IP Innovations Hub є досить такі унікальні послуги, для прикладу, оцінка об'єктів інтелектуальної власності. Ми всі розуміємо, що, наприклад, якщо взяти європейську країну, у нас нематеріальні активи на підприємстві, для прикладу, це 40-60% від всієї вартості компанії. 40-60%. В нас такого і близько немає. У нас ось нематеріальні активи не оцінюються, і ніхто їм не приділяє гідної уваги. На сьогоднішній день в рамках нашої діяльності ми пропонуємо такі послуги, демонструючи нашій науковій спільноті, нашому бізнесу, що прийшов час оцінювати наші нематеріальні активи, показувати їх світові і підвищуючи в тому числі вартість таких компаній, вартість, наприклад, компаній. Особливо це дуже актуально, коли відбувається певне злиття чи поглинання компаній. Знову ж таки, це питання до вартості, це питання до наповнення в подальшому в бюджет. Так само є по бізнес-консалтингу, для прикладу, є договірний відділ по трансферу технологій. В нас договори про трансфер технологій, досить часто є неробочими. І знову ж таки потрібна кваліфікована допомога, щоб відбувався такий трансфер. Тому знову ж таки такі послуги в рамках нашої діяльності надаються. Так само в просвітницькій діяльності, ніби все просто, але реально ми вбачаємо необхідність, величезну необхідність в тому, що досить багато наших громадян все ж таки не обізнані про інтелектуальну власність і про можливості, які надає саме інтелектуальна власність. Звичайно, це так само аналіз ринку, може бути патентний ландшафт, патентні дослідження, тобто це вже такі вузькоспеціалізовані сфери, але які знову ж таки є досить необхідними в Україні. І принцип єдиного вікна, щоб заявник міг отримати весь спектр послуг в сфері інтелектуальної власності та інновацій. І наступний слайд. Останнє, на чому я хотіла би зупинитися, це регіональні ось такі хаби. Ми вбачаємо величезні можливості в нашій співпраці із Національним фондом досліджень України. Ми хочемо об'єднати у всіх регіонах через ось такі регіональні хаби, щоб було об'єднання всіх учасників інноваційної екосистеми, тому що не потрібен
Тобто виключно діяльність в столиці, наприклад, це вузько. Ми бачимо досить багато перспективних розробок в різних регіонах і співпрацюємо. На сьогоднішній день, напевно, найбільше закладами вищої освіти. І повинна відбуватися ось ця синергія, і це повинні бути такими майданчиками для того, щоб у нас відбувалось об'єднання в ось певні такі хаби, кластери, відповідно до спеціалізацій. Тому на наступному тижні ми якраз презентуємо концепцію таких регіональних хабів і, звичайно, запрошуємо. Перед тим, ніж надати слово моїй колезі, яка далі продовжить про IP-політику, яку ми розробили, закликаю вас до приєднання на соцмережах, де ви можете знайти досить багато інформації цікавої як для своєї діяльності, як для студентів ваших, тому що досить багато відбувається різних заходів. І крім того, анонсуємо, що в квітні у нас буде тиждень інтелектуальної власності, де буде кожен день відбуватись певні події, пов'язані з інтелектуальною власністю та інноваціями, куди можна буде, на деякі з них вони будуть в офлайн, можна доєднатися, якісь будуть із них в онлайн, тому знову ж таки запрошуємо. Так, і передаю Галині Штогрин, яка розповість вам далі про IP-політику. Прошу. Дякую, Олю, за слово. Перш за все, хотіла би подякувати організаторам даного заходу. Дуже приємно знаходитись на заході такого формату. І так як тут зібралася, я так розумію, цільова аудиторія – це є заклади вищої освіти, наукові установи, тобто наукова спільнота, хотів звернути вашу увагу, що в рамках роботи і напрямів нашого офісу я перепрошую. Вибачте, в рамках, так як наш IP-офіс, команда нашого офісу залучена до розробки національної стратегії розвитку інтелектуальної власності, серед нашої наукової спільноти, так як сказала моя колега, в рамках міжнародної програми Всесвітньої організації інтелектуальної власності ТІСК, це є просвітницька у нас, здебільшого просвітницька аудиторія, ми провели опитування щодо того, як саме реалізується комерціалізація майнових прав інтелектуальної власності на базі наукових установ, у науковців, інноваторів, в просвітницьких якихось спільнотах. І на основі цього запиту саме ми намагалися охопити питання, які стосуються перешкод, з якими стикнулися наукові заходи під час оформлення майнових прав і комерціалізації майнових прав інтелектуальної власності. Які перешкоди саме траплялися саме з оформленням договірних договорів трансферу технологій саме за бюджетні кошти? Всі ці побажання, рекомендації від наукових установ ми намагалися втілити в нашій розробленій IP-політиці. Метою цього документу в нас було підвищення рівня правової культури у сфері інтелектуальної власності серед учасників освітнього процесу. Тим самим ми намагалися стимулювати і заохотити, підтримувати наукові дослідження в ваших вузах, ваших інституціях, щоб саме вони виходили на створення комерціалізації майнових прав інтелектуальної власності. В цій політиці, яку ми розробили, ми намагалися охопити, це є проект типової політики
у сфері інтелектуальної власності, і ми тут намагалися охопити всі питання, всі болючі питання, які виникли на основі цього опитування. Це і саме сфера фінансування, це і спільні дослідження, якщо це відбувається в рамках виконання якогось проєкту різними зацікавленими сторонами. Це і стимулювання творчої діяльності, встановлення кола відповідальності. Тут також ми намагалися охопити, враховувати також конфлікт інтересів, який може випливати з виконання того чи іншого проєкту, процедуру та строки подання охоронних документів та отримання їх, що стосується інтелектуальної власності, різні варіанти комерціалізації, розподілення доходів. Тобто ці всі дані зроблені нами на основі опитування, яке було проведене серед наукових установ та всіх зацікавлених осіб даного процесу. Також ми намагалися охопити всі такі блоки, зокрема під час реалізації цієї політики. Це є саме права на об'єкти інтелектуальної власності, це є управління інтелектуальної власності, це є саме, також ми намагалися охопити захист, який стосується прав інтелектуальної власності, це є розподіл винагороди. Саме, наприклад, це питання було досить гостро, звучало в наукових установах, і нас неодноразово зверталися саме наукові установи щодо розподілення доходу під час отримання від комерціалізації об'єктів права інтелектуальної власності, саме яке буде отримувати роялті іменно саме винахідник. Тобто не інститут, а от саме як стимулювати винахідника, показувати свої розробки, тобто донести всю важливість інтелектуальної власності в цьому процесі. Також хотіла би звернути вашу увагу в Офісі створений відділ грантової координації, який намагається підвищити рівень грантової культури, написання грантових проєктів. Це до нас неодноразово звертаються інститути, наукові установи в рамках нашого співробітництва саме під час реалізації міжнародної програми ВОІВ, це є ТІСК, це є Центри підтримки трансферу технологій. І не тільки ТІСК, тобто до нас можуть звертатися всі зацікавлені сторони, які хотіли би отримати консультацію, супровід щодо написання проєктів, грантових заявок. Ми намагаємося популяризувати підвищувати грантову культуру саме через проведення презентаційних заходів, що можна виконувати в грантових програмах. Також у нас є реалізація спільних національних та міжнародних проєктів в рамках міжнародного співробітництва у сфері інтелектуальної власності, саме з Всесвітньою організацією інтелектуальної власності. Ми також намагаємося допомогти підготувати та подати проєктну заявку до міжнародних грантових конкурсів, всі можливі питання, які виникають під час створення консорціумів, фінансування, створення бюджету, кошторису в рамках того чи іншого проєкту, ви можете до нас звертатися. Також, що це вам дає, що ми можемо вам запропонувати, це є консультації з нашими провідними експертами, відповідно, так як у нас представлений відділ трансферу технологій, це є питання, які стосуються договірної тематики щодо передачі прав по трансферу технологій, це є комунікація з інвесторами, це є саме написання грантового проєкту, це є особливості формування консорціуму, повторюсь, яке я вже зазначала. І ми говоримо зараз про IP-ком'юніті, але це може бути будь-яка установа, наукова організація в рамках співпраці між офісом і науковою установою. Також хотіла би звернути ще вашу увагу. Так, я розумію, що тут не цільова аудиторія є наукова спільнота, але хотіла б звернути вашу увагу на те, що у нас спільно з Міністерством економіки, з ініціативи Офісу реформ, команда РСТ, у нас в офісі проводиться
створено консультаційний центр, який надає всі питання щодо консультування в рамках програми SME Funds. Це є програма, яка передбачена на отримання охоронного документу в рамках отримання охоронного документу. Це може бути торговельна марка, промисловий зразок на сорти рослин. В рамках цієї програми я не стала вам дуже привертати вашу увагу, так як я розумію, що цільова аудиторія у вас просвітницькі заклади, але тим не менше я не сумніваюся, що у вас є якась знайомі, колеги, які будуть зацікавлені цією пропозицією. Тобто ми намагаємося надати всі консультації. До нас звертаються також патентні повірені щодо отримання охоронних документів, відшкодування коштів. Це може бути від 1000 до 1500 євро, і відповідно Європейська комісія вам надає відшкодування до 75% вартості отримання охоронного документу. Цей охоронний документ розповсюджується на всі країни Європейського Союзу, на повністю Євросоюз або ж на конкретну країну, яка вас цікавить. І так коротенько я розповіла, що хотіла, і хочу звернути вашу увагу, що незважаючи на те, що Офіс Горизонт Європи функціонує не так давно, але тим не менше в рамках нашої співпраці спільно проведений уже захід між нашим Офісом і Горизонтом Європи. Це є захід, який був присвячений створенню консорціуму в рамках програми Марії Складовська-Кюрі, де було дуже багато учасників саме з нашої сторони, саме в рамках реалізації програми ТІСК. Також хотіла би ще раз звернути увагу на те, що в нашому офісі моя попередня колега обрана до комітетів Горизонту Європи, і таким чином ми намагаємося сприяти розвитку інноваційної системи, поширювати знання, популяризувати саме інтелектуальну власність і піднімати економічний розвиток України. Ще раз дякую за увагу. Дякую. Пані Галино, пані Ольго, дякуємо вам за ваші презентації, за ту співпрацю, яку ми дійсно з вами вже розпочали. Ми впевнені, що вона буде продовжуватись і приносити свої хороші плоди. Колеги, чи маєте ви питання до наших спікерів? Будь ласка. Зараз хвилинку. Так, звичайно, звичайно. Дуже прикладне питання. Ваш лист від вашої установи, не ваш, від вашої установи від 21 березня про створення РД-центрів. І ви згадували про це на слайдах. Як ви вбачаєте це створення? Це будуть якісь регіональні центри. Чому питаю? Щоб ми надали вам, ну, скажімо так, більш якісну інформацію. Дякую. Так, добре. Дивіться, ми підготували лист, детальнішу інформацію на сьогоднішній день я вам чесно не можу надати. У нас цим займається інший департамент. Я вас комунікую після на нетворкінгу і детальніше розповімо. Домовились? Да. Прошу, пане Ігорю. Запитання може уточнення. Якщо йдеться про R&D-центри в рамках реалізації стратегії інноваційного розвитку до 2030 року? Ні, там інше, там інші, там в рамках проєкту Марко Поло, якщо я правильно, інші. Давайте ми скомунікуємо з вами в нетворкінгу. Так, супер. Скажіть, будь ласка, дякую. Скажіть, будь ласка, всі ми розуміємо, як ми захищаємо результати якоїсь наукової діяльності. А чи є механізми захисту проектних ідей і проектних заявок? Тому що насправді це є ті інноваційні ідеї, які дуже в ризикованому становищі знаходяться. Дивіться, те, що ви прописуєте в заявці, ви там можете прописувати, і от ми, до речі, на цьому не зупинилися, ви можете прописувати там певні питання по інтелектуальній власності. І коли ви якраз прописуєте певні питання по інтелектуальній власності, навіть в процесі виконання гранту, ви можете зареєструвати певні об'єкти, так? Навіть, дивіться, якщо у нас певна інформація, це є текстова інформація, це є об'єкт авторського права. Об'єкт у нас авторського права, він охороняється з моменту створення. Тобто у вас уже автоматично навіть по авторському праву без реєстрації у вас є правова охорона.
І ця правова охорона, вона, ну, якщо так взяти по законодавству України, за все життя автора чи авторів і 70 років після там, ну, певних подій негативних, так, в житті людини. Так. Це якраз правильно ви кажете, це мова йде, що коли проект не реалізовується, а Так. лише на етапі виникнення ідеї і подання тієї заявки. Ну, дивіться, ідеї, вони взагалі не охороняються, так? Тобто ідеї ми не можемо підвести під правову охорону, так? Ми можемо підвести під правову охорону, там, якщо це об'єкт може бути авторського права, текстове. Я чому сказала, що текст певний ми можемо підігнати, так, під правову охорону. Може бути комерційна таємниця. Знову ж таки, в правовому полі ми можемо це підвести, але самі ідеї, ну, тобто, да, вони не захищені, тому, ну, ось в цьому контексті ні. Дякую. Дивіться, в мене є просто на це, в мене на це є прагматична Так, відповідь. прошу. Дивіться, перше, коли ви готуєте консорціум, завжди є таке питання меморандум про нерозголошення. Це перше. По-друге, якщо ви подали заявку, вона не пройшла, а хтось з журі, донора, бо я знаю, про що говориться, потім вкрали і використали, да? Ну, у вас є елемент тоді зафіксувати за принципом авторського права без особливого захисту, але показати, що він був створений. Один з варіантів вислати собі на пошту екзамен, нотаріуса поставити, або депозитно зробити, депонування. Любий варіант, який би свідчив, що цей текст був створений вами. А тоді це той самий захист, коли ми говоримо про академічну доброчесність. Абсолютно. Хороша аналогія, чи ні? Абсолютно. І якраз от можливості по авторському праву. Тобто, коли створення, у вас є чітка фіксація, дата, ну ось тільки так. І да, звичайно, це авторське право, об'єкти авторського права. Можна зареєструвати, але можна і не реєструвати, автоматично набувається права охорони з моменту створення. Я ще попрошу пані Юлію Ремінську, нашу головну спеціалістку, доповнити по цьому питанню в якості консультації. Шановні колеги, я приєднуюся до тих позицій, що їх було висловлено нашими спікерами і шановним Іваном Івановичем. З юридичної точки зору ми всі знаємо, який присутній страх у тих, хто розробляє проєктну пропозицію, щоб їхні ідеї не вкрали. Меморандум про нерозголошення, я б з юридичної точки зору назвала його певною джентльменською угодою, яка не мала б такої сильної юридичної дії. Але якщо ми беремо до уваги угоду про конфіденційність, де ми пропишемо абсолютно всі моменти, так звані default rules, які відповідно норми обирають для використання самі учасники, ви будете захищені на всі 100%, якщо ви навіть вирішите звернутися не тільки до інструментів медіації, але до класичного звернення до суду. Але більш детально завтра я про це, до речі, і вас всіх зорієнтую. Тому якщо у вас будуть якісь питання, ви можете вже зараз подумати, що б ви хотіли отримати яку відповідь на ваші питання, і я з радістю завтра також вам поясню. Дякую. Дякую, пані Юлії. Прошу. У мене не стільки питань, скільки коментар. Я на це дивлюся завжди з точки зору користувача. Ми працюємо з клієнтурою. Хороший перелік, хороші можливості. Я стою перед вивіскою в великому супермаркеті, де там з ким би не йду, не знаю, що купити. Мені треба все перейти. Це довго і нудно. Для мене було б добре, щоб виставити типові сценарії, науковці і так далі, ланцюжок дій. І тоді от буде клієнт, він зрозуміє, як ти. До ланцюжка додати якийсь сервіс фрі, який безплатний. Тоді це запрацює. Бо коли мені кажуть, нас стоїть на сайті, ну, друзі, що стоїть на сайті, 90% не працює. Ми інформаційно перевантажені. Треба клієнта тикнути носом, показати, він його мотивувати. Ну, ринок такий. Дякую за коментар. Для того ми і проводимо ці просвітницькі заходи, розробляємо на сьогоднішній день дорожню карту стартапів, IP-політику для всіх університетів розробили для того, щоб кожен заклад вищої освіти, кожна наукова установа привернула увагу до цих питань, розробила свою IP-політику, тому що це лише рекомендація. Ми не можемо нав'язати, змусити впровадити цю IP-політику, але для університету це насправді досить важливо, коли в нього є ось ця дорожня карта від ідеї, грубо кажучи, яка ще ось в такому правовому полі,
до уже комерціалізації. Це якраз ось ця дорожня карта, по суті, для університетів. Але знову ж таки, по впровадженням цих IP-політик, поки, ну, ось така ситуація. Працюємо. Прошу. Добрий день, дякую за ваш виступ. Національний аерокосмічний університет, група компанії «Ехтос». Дивіться, два практичних питання. Перше, чи займаєтесь ви патентами на корисні моделі? І друге питання, чи є у вас ліцензія на незалежне оцінювання об'єктів нематеріальних активів? Перше питання – об'єкти, винаходи, корисні моделі, промислові зразки. Ми єдина державна організація і недержавна, тобто інших просто немає, які виключно займаються в тому числі і реєстрацією об'єктів інтелектуальної власності. Звичайно, це ми. Лише ми надаємо патенти на корисну модель, на винахід, тільки ми. Стосовно оцінки, знову ж таки, є в нас оцінювачі. Їх, ну, не так багато, бо це насправді досить вузькоспеціалізована сфера і направду спеціалістів мало. Навіть ми шукаємо їх і, ну, з цим у нас, ну, не катастрофа, але досить мало таких оцінювачів. Досить багато в нас навіть працівників і ще додатково йдуть на навчання, щоб набути ось цей статус. Але є, ліцензія є, тому можете звертатись, це все наші послуги покривають. Дуже дякую. Так. Колишні, але на сьогоднішній день я почала з того, що в нас відбулася реформа з новими послугами, з сервісами, і нічого спільного з певними негативними явищами ми не маємо. Все, дякуємо. Хотіла доповнити, якщо тут знаходяться представники установ, які ще з нами не співпрацюють, це всього рекомендація. Щиро закликаємо вас сьогодні-завтра поспілкуватися наживо, тому що насправді в кожному інституті виникає питання саме трансферу технологій. От ми нещодавно на обідній перерві стикнулися з нашими вже представниками наукових установ, які співпрацюють з нами, і насправді питання практичні вживу обговорити, ну, тобто, тільки за. Тому будемо раді вам озвучити. І ще хотіла звернути вашу увагу, не знаю, може вам буде актуально, в нашому офісі проводиться навчання патентних повірених. Ну, тобто, якщо так, є бажання, долучайтеся. Все, дякую. Дякую. Пані Ольго, пані Галино, дуже дякую вам. Знаєте, зазвичай так під кінець заходу люди вже втомлюються і вже хочуть, коли то вже швидше завершиться, так, і ще вже розійтися, піти додому. А в нас така під кінець заходу відбувається така дискусія, це дуже приємно. І у нас для вас є ще один цікавий спікер. Це пан Ігор Маркевич, він керівник IT Community Risk Hub в Україні, представник програмного комітету «Цифровізація, промисловість та космос» програми «Горизонт Європа» в Україні. І пан Ігор розкаже для нас про Європейський інститут інновацій і технологій в Україні, плани та можливості. Пан Ігор, запрошуємо вас. Дякую. Всім вітання, я вас сьогодні буду крайній. Тому довго не затримую і постараюсь дати вам посилання, лінки, робочі інструменти, з якими ви собі потім далі зможете вдома познайомитися. Тобто я дуже детально не буду зупинятись на всіх програмах, які зараз є в EIT, але розкажу вам загальну схему, як воно все працює і як ви можете отримати якусь свою користь від співпраці з EIT. Дуже важливо теж звернути увагу, що в нас EIT Community Risk Hub Ukraine – це не дорівнює EIT, тобто ми хаб в рамках окремої регіональної ініціативи, яка розвиває ті країни і ті ком'юніті, які ще не є супер досвідчені в плані співпраці з EIT. І я думаю, що ви всі знаєте, але нас дуже часто ще плутають з навчальними установами, університетами. Так от, ми не університет і не навчальна установа, це фактично один з підрозділів Єврокомісії, який, власне, і фінансується в рамках програми Horizon Europe.
Якщо коротко, я думаю, що вам потім цю презентацію поділяться нею, ви будете мати доступ до загалом всіх лінків і всього контенту, який є на місці, тобто ви зможете це все переглянути. Але тут я просто зверну вашу увагу, тут є так. Там ми зупинялись, там буде відео, де буде більш схематично зображено, як працює EIT і в чому його особливість. Це, власне, ви зможете переглянути собі, коли у вас буде вільний час. Ми запустилися разом з Офісом Горизонт Європа одночасно, так само, як і окрема програма Seeds of Bravery, яка фінансується EIC і спрямована на підтримку українських діптех-проєктів. Тобто проекти можуть отримати там до 60 тисяч євро. І оці 3 ініціативи, вони були запущені в кінці минулого року. І, в принципі, вони дали такий додатковий поштовх до нових процесів інтеграції української ком'юніті в європейський нетворк. Тобто тут ви можете знайти про наш запуск, про запуск Офісу дуже багато матеріалів. Якщо вам потрібно окремий є QR-код, щоб про це почитати, можете його зісканувати, плюс він у вас буде в презентації. Тепер про базові цифри EIT і роботу EIT. В принципі, якщо ми говоримо про ключові цінності, які дає EIT, то це в першу чергу співпраця між науковцями, між бізнесами, між урядами, як в Україні, так і в Європі. І тут базові цифри – це сума інвестицій від EIT, це приблизно 7,3 мільярда євро. Кількість партнерів в Європі – це майже 2,5 тисячі партнерів, майже 8 тисяч бізнесів отримали підтримку від EIT, і було запущено там трошки більше 2 тисяч різних продуктів і сервісів. А EIT вже працює з 2018 року. Тобто за цей період часу, власне, було досягнуто таких показників. Якщо ми говоримо про якісь пілари і основу діяльності EIT, то тут ви можете побачити 4 ключових напрямки, в яких працює EIT та кожен кік. Про кіки ми далі детальніше поговоримо. І, в принципі, з ключових це освіта, це фінансові можливості і це взаємодія з партнерами в ЄС та в інших асоційованих країнах. Якщо ми говоримо про суму фінансування і грантову суму фінансування, то вона не є там супервеликою, але вона дає можливість протестити якісь свої гіпотези, свої продукти і свої ідеї. Але крім цього, деякі підрозділи EIT, вони можуть інвестувати в проекти, і ми ще згадаємо далі про цю історію. Тобто тут ви можете побачити схематичну карту EIT-хабів в ЄС. Власне, ми запустилися як RIS-хаб в Україні паралельно з Мальтою, паралельно з Кіпром, з Північною Македонією і Латвією. Тобто станом на сьогодні лише ці країни мають EIT ком'юніті RIS-хаби. Впродовж наступних 2 років їх буде набагато більше, там до 20. Це досить новий такий майданчик взаємодії з ключових стейкхолдерів, і тому в нас ще дуже багато є питань, на які ми самі не можемо дати відповіді, але ми над цим працюємо і намагаємось стандартизувати процеси, стандартизувати підходи і програми та проекти, які в нас є. Якщо ми говоримо про EIT в Україні, то ми не можемо сказати, що виключно в кінці минулого року EIT прийшов в Україну. Їхня діяльність пов'язана з Україною вже доволі давно. Багато з університетів мають досвід співпраці з різноманітними EIT-кіками в тому чи іншому напрямку, там, для прикладу, raw materials чи food. І загалом 4 мільйони євро – це та сума, яку впродовж 2002-2003 року, власне, EIT спрямував на підтримку українських проєктів. Дуже важливою для України є ініціатива EIT Jumpstarter.
В чому її суть? Це преакселераційна програма для ранніх наукоємних проєктів з перспективою комерціалізації. Здавалося б, це там преакселераційна програма, яких є багато. Але що тут важливо? Вона дає дуже хорошу можливість підсвітити свій проект для європейських стейкхолдерів, і є досить багато кейсів, коли, для прикладу, після перемоги на минулому EIT Jumpstarter проект через 9 місяців отримав венчурне інвестування. Тому таку можливість не слід пропускати. А тут важливо, що EIT Jumpstarter спеціально для України відкрив під категорію Rebuild Ukraine, тобто для проєктів, які спрямовані на відбудову, реконструкцію, розвиток України, виключно під українське питання. І ще один проєкт, який напряму пов'язаний з Україною, це Red Kalina. Red Kalina – це проєкт, який покликаний підтримати українських жінок-інноваторів, підтримати тих жінок-підприємець, які розробили інноваційні продукти, рішення. І ці рішення, вони дійсно відповідають ключовим викликам Європейського Союзу і європейських економік. Якщо говорити про дати, теж ось це буде, але EIT Jumpstarter, дедлайн подачі в кінці квітня, 25 квітня, Red Kalina, дедлайн подачі мало не в вересні. Тобто у вас є ще дуже багато часу, щоб скористатися можливостями таких програм. І тепер про ключові челенджі. І, власне, на основі них будуються EIT-кіки. Тут ви можете побачити 9 штук. Заплановано ще відкриття одного з кіків, челенджі якого пов'язані з забезпеченням питною водою. Оце, в принципі, ті глобальні челенджі, на які таргетує свою діяльність EIT, і на основі яких сформовані окремі кіки. І якщо ми підемо далі, ми можемо коротенько зупинитись на кожному кіку. Розпочнемо з кік Climate Change або Climate Kick. Тут у вас теж є QR-код. Він одразу вас буде вести на відеопрезентацію про цей кік, де представники конкретного кіку зможуть розповісти вам більше про конкретні ініціативи. Але тут теж є особливість, оскільки EIT Climate змінює свою природу, тобто він не буде видавати в майбутньому прямі гранти проектам, але з іншої сторони EIT Climate дає можливість інтеграції українських бізнесів, українських партнерів в європейську мережу безкоштовно. Якщо в інших кіків це є оплачувані пакети, то Climate – це безкоштовна можливість взаємодіяти з стейкхолдерами, які працюють над змінами клімату в Європі. Тобто QR-код зможете зісканувати, побачити. Food Kick – один з найбільш активніших кіків в Україні. В них є дуже багато програм, тут підібрані 3 з них, але ви можете набагато більше побачити за QR-кодом і за посиланням на веб-сайті EIT і вибрати ті програми, які вас цікавлять. Але насправді в EIT Food, якщо дивитись, наприклад, розсилки, які йдуть по нашій мережі EIT, то це мало не кожного місяця нова програма, в яких можуть брати українські стейкхолдери участь. EIT Health теж досить активний кік в Україні, і він тільки нарощує свою присутність в Україні через нові програми і через взаємодію з українськими стейкхолдерами. Тобто тут ви можете побачити кілька можливостей. Для прикладу, InnoStar Accelerator – це можливість отримати дійсно ексклюзивний доступ до менторів, коучів і навчання в сфері охорони здоров'я, мати можливість попрацювати з європейськими представниками і знайти можливість виходу на цей ринок. Плюс отримати фінансування до майже 40 тисяч євро. Тут теж QR-код, зможете зісканувати і отримати більше інформації. Далі, InnoEnergy. Дуже активний кік, і він дуже продуктивний і ефективний. Це, в принципі, кік, про який я згадував в контексті інвестицій.
нещодавно український стартап Beholder отримав майже 1 900 з чимось тисяч євро інвестицій, які пролідив HEOinUA. Тобто це та можливість отримати венчурне інвестування, фінансування в конкретного кіку. І тут ви можете звернути увагу взагалі на їхні цифри і ефективність, тобто це більше 200 компаній у портфоліо з дуже хорошими оборотами і виручкою, тобто майже 73 мільярди євро прогнозованої виручки від всіх компаній в портфоліо. І це дуже хороша можливість отримати доступ до партнерів, які вже працюють на ринку ЄС, якщо ви дотичні до енергетики, зеленого переходу і так далі. Тут теж буде QR-код з відео про цей кік. Тепер про мануфекчерінг і загалом кік, який спрямований на виробництво з доданою вартістю. З цікавого в EIT Manufacturing в четвер буде окрема подія у Львові. В кінці презентації ви будете мати QR-код на наші соцмережі, ви зможете туди зайти, і там буде вся інформація про події найближчі, і зможете ще зареєструватись на EIT Manufacturing. Я всім рекомендую не пропустити цю можливість, оскільки там будуть присутні керівники цього кіку, будуть присутні цікаві стейкхолдери, виробники. Тобто це теж одна з хороших нетворкінг-можливостей. Більше того, там будуть пітчі українських проєктів, українських стартапів саме в сфері виробництва. Тут у вас буде ще один QR-код, зможете отримати більше даних. Raw Materials теж активний кік в Україні, але насправді в них є досить багато активностей, але дуже мало потенційних партнерів, яких ми можемо запропонувати. Тому всі, хто дотичний до стратегічної, до Strategic Raw Materials, до критичних Raw Materials, рекомендую звернути увагу на цей кік, і ви точно зможете знайти можливість по співпраці в конкретних проєктах і програмах. Urban Mobility – це кік, який дотичний не лише до науки, інноваторів, підприємців, але також і до міст. Тобто, якщо ви працюєте з мобільністю, з логістикою, з транспортуванням, і ви хочете покращити цю ситуацію в конкретному місті в Україні, то це от той кік, який зможе дійсно вам допомогти вирішити інноваційну цю ситуацію. Наскільки я знаю, у Львові це дуже актуально. Digital Kick – це один з найуспішніших кіків, який сфокусований на діяльність в сфері цифровізації, але я рекомендую вам теж подивитись відео, але я б все одно звертав увагу на попередні кіки, оскільки можливість і доступи до цифрових ресурсів і можливостей в сфері діджиталізації в нас і так багато, але все одно, якщо вам цікаво, ви можете переглянути, а особливо, якщо у вас є рішення і проекти в діджитал-сфері, це дуже хороша можливість отримати фінансування не лише грантове, але й інвестиційне. Кік по культурі і креативності – це один з нових кіків, в них ще немає активної діяльності і запущених програм, але все одно ви можете зісканувати QR-код, подивитись, які в них є ідеї, і більше того, запропонувати ідеї нам, які програми ми можемо разом запустити для українських стейкхолдерів в сфері креативності та культури. Тому закликаю пройтись по цих всіх QR-кодах і переглянути додатково ще ці відео. Вони не є довгі, там до 5 хвилин кожна. Так, і зараз я ще вам покажу лінк. Це лінк на наш кіков захід в Києві, який відбувся в кінці січня цього року. В принципі,
ви можете переглянути його повністю, і ви отримаєте комплексне розуміння і уяву про діяльність всіх кіків в Україні, які програми вони готують для України, і що ми робимо як хаб теж в Україні. І тут, в принципі, оцей лінк ключовий для того, щоб бути постійно в курсі, що відбувається на базі нашого хабу, що відбувається з EIT-кіками в Україні. Підпишіться на наші сторінки в соціальних мережах, там дуже багато інформації буде з'являтися впродовж цього року і також у 2025-му. Далі ми будемо бачити, як EIT-хаб переформатує чи не переформатує свою діяльність в Україні. Якщо ви в Києві, можете до нас приходити офлайн в Unit City, Дорогожицька, 3. Завжди хтось там є, раді поспілкуватися. Всім дякую за увагу і хорошого нетворкінгу. Пане Ігоре, дякуємо вам. Колеги, можливо, маєте питання до пана Ігоря? Тоді вони з'являться під час нетворкінгу, я впевнений. Так. Колеги, ну що ж, я впевнений, що ми з вами сьогодні так плідно попрацювали, тому що інформації насправді було багато і вона була дуже різнопланова. І я пропоную і передаю слово для керівника Офісу Горизонт Європа в Україні пана Ігоря Таранова для того, щоб підвести підсумки нашого сьогоднішнього дня. Пане Ігоре. Мене, будь ласка. Насамперед я хочу подякувати вам за ваше терпіння, за ваше бажання, за ваше прагнення розвиватися, почерпати нові знання. І прошу собі поаплодуйте самостійно, ви самі собі, за те, що ви тут. Хотів, щоб ми поаплодували нашим перекладачам, їх вже, на жаль, немає, тому що насправді був дуже високоякісний переклад. Ми прискіпливо відбирали перекладачів, їх тестували. Заочно їм поаплодуйте, хай їм там відчується. Хочу, щоб ми з вами подякували Збройним силам України за те, що вони нас сьогодні захищали. І ми, напевно, всі дуже заслужили, щоб сьогоднішній захід відбувся у нас без тривог. Ми його провели успішно. Дякуємо тим, хто нас захищає, і віримо в перемогу. Насправді, сьогодні ми вас поступово підводили до того, щоб завтра показати вам практичні аспекти, як ми можемо з вами здійснювати пошук партнерів, як відбирати коли, де це робити, на порталі, на відповідних платформах, щоб ви сьогодні уже з певним своїм розширеним до того наявним багажем теоретичних знань були готові завтра ще успішніше працювати. Це буде насправді тут, у цій залі, ми вас чекаємо. Традиційно хочу вам сказати, що я дивлюся і свій досвід роботи в університеті я не забув, бачив, хтось робив нотатки, конспектував. Ми вам вдячні, але ми вам усі презентації, включаючи лінк із записом, надішлемо після заходу. Ви всі ці матеріали отримаєте для того, щоб комфортніше працювати. Ще одна річ, яка дуже важлива є, ми з вами зараз зробимо невеличку фотосесію, тому що відеозапис є відеозаписом, а ми хочемо, щоб ви всі були увіковічнені на фото з першого інформаційного дня, який проводить Офіс програми «Горизонт Європа» у Львові. Для того я вас попрошу переміститися у цю частину зали. Зараз ми туди перемістимо банер, виставимо стільці в один ряд, щоб можна було сісти, щоб всі помістилися. А пан Олесь, наш фотодизайнер і майстер, буде нами керувати. Після цього ми вас всіх дуже щиро запрошуємо в зону нетворкінгу після фотосесії, для того, щоб ви набралися сил, покращили свій настрій шляхом знищення того, що для вас підготувала фірма кейтерингова, яка нас обслуговує. Дякуємо всіх, запрошуємо на фотосесію.